Hello.
Так, о, все, я візьму. Ох, що ти пришпіла. Вітаночки усім, вітаночки Найс, рад бачыць, Фоксі, вітанкі. А былі гэтыя пляры, я хацеў хутенька какую-нибудь там модельку шалому дадаць по типу байкерскага, але яно згенеравала мне нейкую лухту. Ось. Ну, дзякуй за біцік. Бачыць. Ой, ну, в сэнсе, дзякуй за падтрымку. Што пакуль думаю аб тым, што трэба адключыць пераключэнне сцэн на час гульні. Я просто паглядзеў, у мяне атрымліваецца была это як яго. Ой, так. Отключена вертикальная синхронизация гульні. Альбо я адключыў яе пазней, калі даведаўся аб прышпілах вулкану. Ж памятаеце, як у мяне палала срака ад таго, як працавала Савендейка. Як яна мне крашыла АБС і ўсё іншае сістэму. А чаму я не вырушу вуснамі? Так, зараз буду выпраўляць. Зараз. Ну так, зараз. Ну, спадзяюся, мабыць, штосьці... Да што такое? А чаму? Не зразумеў. А ў чым справа? Раз. Так. Штосьці кажу. А шо? Што адбылося? О, божухна! Так. Дык у мяне... Okay. Так, ну зараз все будзе. Так. Чомусь переключила. О, пайшло. Не трэба было перезапускать, я ну там просто через аудиофигню. Ну, карацей, я спадзяюся, будзе без пакут з вылетамі і так далей. Будзе яно працаваць як трэба. А чаму Савендейка? Сярожа сёння пісаў, што можа запозна паглядзець. Так, то я варушу вуснамі ці не? Так, ну, штосьці кажу. Ага, ўсё ёсць. Так, таму. Дыскордик. Сярожа. До рэчы, вітаўся. Вітаю. Раз. Так, ну і трэба будзе вырашыць, хто будзе хосціць, ну, хутчэй за ўсё будзем плаваць Сярожын прагрэс, пойдзем на новую гульню. Чарговую. І... Не. Ну, налады. Ну, куды ж без іх? Ну, як жа ж мы знала. Ну, так трэба. Ай, не, галоўнае, каб утрымлівала. А што такое оверлей не захапляе? Ой, гэта менавітае. Ну, у меню-то ўсё добра. 500 FPS, 70% на працэсор, 50 на GPU. Гэта ў меню. А што ў гульне будзе? Я спадзяюся, яны там штосьці ў бок аптымізацыі зрабілі, а я ў гэта не веру. 15 гадоў не маглі зрабіць. Вітаночки, Алік, вітанкі.
но що таке? Апошнія виживачі, апошнія залишившися в живих, треба виглядати заліхватськи так і от того. Ну, я хотів який-нибудь байкерський шалом там. Я лянуюся в блендер повсти, тому що в блендері пригоди на 20 хвилин. Модельку зробити. А ще текстури. Ой. Так, ну а що, де там Аксірош? Вугільня? Так, я пішов. Так. Ага, написав, чекаю у Дискордіку, у Дискорді написав. Ага. Все, бачу. Ага. Багерки. Ну так. Ё-моё, где ты? Так. Ну так. Соло. Ну просто яшчэ вырашыць па наладах. Пойдзем на ванілі, ці штосьці будзем падаўпраўляць. Могу подвысіць рэйнджу досведу, то бок можна будзе асобна бегаць, кожны па сваім квесце, і кожны будзе атрымліваць агульны досвед. Ой, да ну супакойся, божух. Я, здаецца, дасведчаны, калі што тут абараніць. Дык шо, Серуш, як мяркуеш па наладах? Так, сервер. У нас only... Так, я пакуль у прыват табе скіну пароль, які будзе. Ага. Добре, Фоксі. Хорош! Якія налады будзем рабіць? Якія пажаданні? Мне то ўсё роўна. Будем ванілі. Інтэрнэт, што складанасць наўрад ці я буду падвышаць. Так. Калі будзе Фоксі, мабыць, наадварот трэба штосьці прасці. Так. Можна, мабыць, час вылічыць. Hello. Так, алло, привіт. О, вітанкі. А ё-моё. Што мяне не чуваць-то? Так, зараз павінна быць чутно, так? Ага. Чуваць. Вітанкі. А што мне робіць? Як до тебе зайти? Ну, да, я цікаўлюся, якія налады, є пажаданні па наладах? Я пограв в ванілу, мені ваніла нормально, сподобалось. Не складно, не легко. Так, середня складність.
Ну, просто можно подвеличить прогресс, повеличить множник досвіду. Можна не повеличувати, можна. Не треба, чесно кажучи, як на мене. Добре. А можна зробити таку штуку. Гульцы атрымлівалі досвід у вялікім радыусе. То бок на іншым канцы горада хтосьці забівае зомбара і атрымліваць агульны досвід. Крыху парэзаны, але ну, так хутчэй ўсё ж таки будзе досвід летець. І што па звычайных наладах 100 метраў, то бок это трэба чысціць адзін данж, каб агульнае штосьці атрымліваць. Ну, я б не сказав, що може не треба прямо на всю мапу. Можна Ну, знати, максимум 10 тисяч метрів. Трошки більше, щоб ми просто цей Максимум? не знаю, в новому місці. Просто я хз. Тоді сенс нам йти в цей разом в рейд, якщо ми можемо просто поодиноко грати, типу, знаєш. Ну, просто каб Фоксі досвід атрымлівала. Па-перше. Ну, з другого боку, через будаўніцтва, через прамацаванне блокаў досвід таксама ідзе. Ну, а тапфайт... Ці 1000 метрів це нормально. Ну, давай 1000. Складанасць гэта другая ўсё лишь. Улучшэнне. Не, ну досвід дае перкі ёй карысныя. Так, ну добра. Тады амаль нічога не змяніў. Складність, може я на легкій грав і весь цей час не знав? Не, па ўзмачанні ідзе, ну просто другая складанасць. Ну. Добре. 6 складанасцей. Бачу. Ага. Ну, нічого така лайтова, нормально. Нічого занадто. Ну. Ну, така середня. Я так розумію, там чим далі, тим складніше. Ну так, там гульнявы досвід скаліруецца прагрэсу. Там сэнсе, што зомбары помацнее будуць. Ліку да зялёных. Ну, яшчэ ўначы зомбары бегаюць. То бег гэта нарм было. Вось проста як да Фоксі будзе. Гэтая налада таксама змяняецца. Што? Ну ладно, так, ваніла, 1000 гэтага, і я падвялічыў час на дзень, 90 хвілін. О, ну да, так мы прям... Ну, больш квестаў будзеш паспяваць зрабіць. 60 хвілін даволі хутка прилятаюць. Підвищується цей? Що? Просто, я не знаю, я дійшов до моменту, що я в день випав, ну, типу, усі квести, які можна було зробити, воно каже, типу, на вас накладено дебаф, ви більше не можете квести приймати. Дебаф? Типу, Ти що не такое чую? Новенькое. Ну, хз. Тобто, якщо це можна потім змінити, то ок. Можна змінити. Мені чесно здається, що, типу, годину реального часу на день ігровий, це нормально, типу, знаєш, такий... Але якщо ти... Глядзі, квесты ідуць па цірах. Пераходзіш з першага на другі цір і так далей. Першы, другі, трэці гэта лёгкія. Чацвёрты крыху па складанні, пяты ўжо будзе ў цябе дзень сыходзіць. Шосты, дык наогул то там можна 1,5 дні захраснуць. І гэта з павялічаным гульнёвым часам. Ну, як знаєш. Ну, калі ты званіла, давай 60 тады. Вітанчкі, містер Грилі, вітанкі. Так. Абмежаванне. Так, ёсць, сапраўды, 4. Ну, гэта ж щось новенькае. Це нормально. Ну, хв. 4 приблизно. Ти, ну, спочатку... Чому це норм, як на мене? Тому що на перших днях, типу, з першого тіру, ти, ну, їх все одно, типу, не встигаєш зробити, тому що бігти потрібно. І вони розкидані. Ну, перший тір часей за все даволі побач. Можна... кажеш, інші квести, вони ж на них час буде уходити все одно більше, тому я думаю, що це нормально таке.
Тобто, щоб більше, знаєш, тебе зосереджувати не тільки на квестах, а ще на чомусь ще. Типу, якщо що. Ну, Я все одно не думаю, що ми от. Коротше, ну ладно, ладно. мені норм. Я не думаю, що це така прям. Якщо хочеш, можеш зміняти. Типу там 5 поставити, 6 поставити. Я просто все одно не вірю, що більше будемо якось робити. Не, ну насамрэч там першы цір даволі хутка спідраніцца можна паспець. Ну конечно, калі не выпадзе там пошук скарбу з рыдлёўкай камяной. Ой. Вось то так, то надоўга. А калі простая зачыстка, ты гэта вельмі хутка зробіш, улічваючы тое, што першы цір заўсёды побач. 100 метраў 300 то дробіць прабегчы. Я, напевно, по воду піду. Так, я пакуль генерую. Пі-пі-пі. О, телефон золотовець. Поглядзеў дзень. Склепы Дэдсмокі, гонар сярод вароў, якая ў мінулым годзе выходзіла. У беларускай агучцы. Там вожык гомзіка агучвалі, но я толькі на гэта даведаўся, не думаў, што там гомзік я не прыслухоўваўся. Але потым не спакаўся. Я повернувся. Ну, на рахунок серверу. Я не знаю, як воно там буде отримлюватись. Ти казав, що в тебе підвисає. Яно мне можа пакласці сістэму. Гэта через API Vulkan. Це через, типу, через сервер чи через просто гру. Загалом, я просто грав там приблизно в Майнкрафт колись, і з такою ж причиною, ну, не з тим, що покласти може, а з тим, що сервер, коли ти хостиш, то він більше затрачує, типу такого. І не знаю, чи є в цьому сенс. Якщо тебе прям дуже погано все буде, міг би спробувати я захостити. Щоб якось перерозподілити, щоб не в тебе був на компі хост, а в мене. Ну, хоча... Не, ну... Пінг і ще інше, ну ти зрозумів. Так. Гэта праблема менавіта ў вулкане. Ты далучайся праз Steam. А мені не дає. Да павінна. Пароль мусіць запрасіць. Так, чекай. Мені просто немає кнопки Join Game. А що такое? Я не зрозумів, до речі, у мяне так само. Так, ну-ка. Так, invite. Кину запрошення. Не працює. Що таке? Чому? Воно відразу написало, типу, знаєш, як вже прийнято, типу, я не знаю, як це краще пояснити. Типу, воно не відправляє мені кнопку долучитися. Воно просто вставляє, типу, ви були запрошені. І все. Що за пришпіл? Я не можу, типу, нажати ніде нічого. Так, ну я на Європі запустив. Так, ну тоді, напевно, перезапустить. Или пігуль цілком перезапущу, а то у мене я не любила літати. Ну, принаймні ранее. Повторно запустити. А, що ж это за налада така? Но у мяне адключаная налада на нічную сетку, то бок я здалёк не бачу будынкі. Но гэта непагана ўплывае на прадукцыйнасць.
Чи іншим часом. А, ну, ми на ванільних усе ж таки вирішили в Фоксі. Ну, у день яны павольна, як павінны быць. Уначы трэба асцярожна. Бегчы. Так, цікава, чаму яно не дало запрасіць? Так, а що ж гэта за налада можна быць? Гэта графіка. Напэўна, гэта дынамік мэч усё ж такі. А, чакай, я ж выключаў яе. А, distance 100. Spacing. А, ну вось, напэўна, яна. Можа апрацоўвацца на фоне. Так, давайте на адзінку. Так, land claim. Так, around claim. Давайте на минимум, короче, apply. Сервера. Ну, может быть. Ж в основном налады гульне. Не бачу. Так, ти ж регіон Європи обирав. Я ніякий регіон не обрав. А, ну так, боже, Треверсо. Просто обираю. А, так, ну ладно, запускай яшчэ раз Зробиш не онлайн. френдзонлі, може зробиш його цей для всіх. Паблік. Просто Ну, мабуть. не буде показуватись, там ж все одно пароль. Ну так. Тому немає різниці. Ну, хтось чатом Давай може зайде, спробуй. якщо знає пароль. Ну. Але все одно. Ну, ось там у додаткових наладах я прибрав чанки. Ну, динамік меш. Це випадка. Много боев, поэтому и так странно. Так, ну давай глядзець. Ну ты у мяне чамусь у мяне ў спісе друзей усе нейкі такія шэрыя. Кіну яшчэ раз запрашэнне. Так, о, це може. Ага. Добра. Так, ну хутчэй за ўсё мы заспаўнімся. Ну не хутчэй за ўсё, а 100% у розных месцах. Так, як там трэба будзе? А, у паці запрасіць. Зайшов. Ну як, ще не зайшов?
Поки загружаюся. Так, каменчики, каменчики. Е, Так, зараз. А тобі, Фоксі, до речі, треба буде шукати у списі серверу, напевно. Альбо ні, альбо так само прості можна. Ось я у тебе скину. Так, ну, на усілякий випадок назва сервера ось така. На випадок, коли спотребиться шукати праз спис серверу. Ну, все є в грі. Угу, так, натисни Tab, опошняя вокладка, і натисни там плюси у радках Паті і Еліас. Немає плюсів. Ну, альбо конверт там вось гэтае штосьці. Ага, во. Ага, 2,5 кілометри. Зразумеў. Так. Ой, да спокойся, Фоксі. А ты в дискордик пойдешь? Так, железо. До речі, продуційність. О, як каточок лагає. Фу. Ага, добре. Ну, бачиш, ми там в головній місці, певно, сидимо. Конечно, все отшукаться, покуль квестики это выполнить. Поганая. Да. Так. Радим. Всем. Клейму уже не треба робити. І вогнище. Так, зараз де дідо. Все, я рушу на керунку твоїм. З другого боку у мене побач гандляр. Можна завітатися, коли так возник. Ты пянюшки лутаешь? Не забывайся, коли что. Кого лутать? Пяньки. Ну, калі бачиш пянюк, лутай яго, тому що там ее невялічкі шанец атрымаць мёд, а гэта антыбіётык. Добре. Что я так припёрдывается? Карбин.
А, ну ось динамік миш у мяне не адмалёўвае горад. Нягледзячы на тое, што ён уключаны. Для прадуцыйнасці. Та я сейчас для роу пагляжу, што дае. ТГ. Ой, зараз. Цікавіліся. Божухна. Я падлагаю. Так. Start Search. Там мусіць шукай. Альбо... Так, чакай. А мабыць, я паспрабую цябе запрасіць. ТД. Так. Раз Shift плюс Tab можешь принять запрошение. То бок натискаешь Shift плюс Tab, там з'явится менюшка гэтага самого Steam. И мусіць быць адчынены чат со мной. И там просто вялізная зеленая кнопка принять запрошение. Ой, гэта React. Да ё-моё. А что такое? Мыша. Вспоминание. Нема. Що ти ножом? Я не был. Вот. І танки, Зонар. Надо бачить, що це як. Так, і штепеньок. This calls for a celebration. Ой, треба ж було перки укласти. Добре, що ж тихоненько. Ну так, є такое. До разностайности. Так, что я хотел? Перки. По кульде, да. Не, все рожей. Тут такого дискордика. А я щось мовчу, бо я щось намагаюся зрозуміти, що я взагалі роблю. Ну, Y натисни, і там йдуть по спису квестики, як не веду. Перший радок виконаєш, Basics of Survival, атрымаєш 4 перки, які можна кудись викласти. І після гэтага тобі дадуть квестик «Познайомитися з гендляром». Добре. Мяне привяло до шлыхнага ректа. Люка турнога. Так, где мапа? Так. Ой. Вибивався, як тут? Ну, почалося. Що таке? Що почалося? Я спіймав цей заразу. Впав, коли був відключений інвентар. Буду шукати тепер цю лікувальню.
Ей. Ну, що поробиш? Як зайдеш одразу заборонені суть, вибачаюсь, не убачив. Не, ну я не буду, конечно, звонку шлендиться, но треба доходить. Ну, глядзи, зараз будем просто збираться у одного великого приводника. Треба будзе, як зайдзеш, адразу таб, зайсці ў меню, прыняць будзе запрашэнне ад мяне паці, мы тады зможам цябе знайсці. Жоднага меду пакуль не выпала. Так, будем ту сроку. Він так часто випадає, як ти кажеш. Што менавіта? Мёд? Ну, мед, да. Ну, Кажеш, що жодного не випало. ну, там і невялічкі шанец. Але, Подивився? ну, я вже пяньку 10, напевно, сёк. Ну, это звычайная справа. Ёсць яшчэ падручнік, які потым дазволіць ўжо са звычайнага дрэва атрымліваць мёд з невялічкім шанецам. Вось тады будзе добра. Я, напевно, щось не те лутаю. Я Пеньки. коли він, типу, пустий. Ну, просто б'еш яго сякеры, ну дрэва з яго звычайна. Я зрозумів. Я думав, що цей. Не цераз є. Не. Менавіта сякаць трэба, я ж кажу. Зрозумів. Дык Фоксі, ты ж можаш у Дыскордзе зайсці. А ты знайшла сервер? Ці атрымала запрашэнне? Пакуль не бачу, ты далучылася. Жыты? Ну, спачатку трэба з'яднацца, потым ужо паглядзім, дзе які біём. Было б неблага, канешне, у пустычы пасесці, там, канешне, праблемы з дрэвам, але затое, там каё паліва да халеры. Але да пачатку можна ўсё ж таки ў першым біёме. Не, ўсё ж таки вымагаюць у мяне гэтыя квесцікі, а што яно мне дасі? Ты дзе гэты ачывмент? Так. 100 XP. По 100 досвіду. Там. У нього є шанс випити за кожен удар, котрий приносиш по пеньку. Не, менавіта калі сячэш яго. Дзверы. Не Теперь живем тут такой. Боже, як я лагаю. Звонарыч, калі што, у мяне гульні 600 гадзін. Ну, просто яны перарабілі сістэму квестаў, якія былі спачатку на гэтай чэлленджы. Ну, крыху трошачкі досведу атрымаць, чтобы не па сотні. Так, цяпер вымагаюць сторыч. Ну, сторыч нам патрэбны.
Мне не падабаецца, як яны перарабілі мадэльку скрынкі гэтай. Больш прывабліва было. Ага, добры, Фоксі. Так, адкрыць, ну ладно, гэта ўжо каля гандлера зробім. На пачатку можна просто на глебе пасесці каля гандлера, хоціка палутаць, ужо атрымаць ровар. Можна думаць. Танчкі, рэперы, танчкі, рады бачыць. Ем. Прадукцыі. Туракелия. Я еще Фокси недалеко закиню. Гэта выжывач про зомбаров, ну, на зомби тематику. І тут така логіка Майнкрафту у гульні. То бок все вось гэтыя будынкаў няма навокал. Будынкі, якія яны пабудаваныя з блокаў разнастайных. Ну, больш варыятыўных, чым там было. Кшталту. Так, я забыл себе. Там эта кнопка. Привіт. Привіт. О, і танки, Фоксі. Так, R. Ти тихенько. Погано себе почуваєш? Ось такі ось блоки йдуть. Я після стоматолога просто перестала говорити. Розумів. І через це в мене отакий голос тепер. Знати була в стоматолога? Тиждень тому десь. Тиждень Давно ти була тому. в стоматолога? Тиждень тому. І тиждень я по факту не балакала. Это, конечно. Так, а ты зашла? Не, еще не. Я намагатимусь нормально спілкуватися, але якщо що, вибачте. І якщо що, вибачте за ці звуки довкола, бо в мене кішка в кімнаті. Та нічого. Все добре. Так, я. Ми звикли, у нас теж он котик. Спавнюся. О, так, бачу. Так, я кинул запрошение. Глядзі, націсні таб справа з гары пушны цэтлік там каплеерс. Ось, убачыш спіс гульцоў і ад мяне, пэўна, будуць ось канверты такія намаляваныя. Ось на канверцікі панаціскай і далучышся да нас у паці. Паті або Аліс. І тое, і тое. О, ты побач. Даволі. Хоць далёка. Куди йти? Глядзі, націсні Y. Гэта пачатковыя квесцікі тамака будуць. Basic of Survival. Вось. Трек гэта адсачыць. Яно будзе падказваць, што сабраць. Ось. У правым верхнім куту будзе пісаць, што трэба зрабіць. Спачатку тамака травы, пэўна, назбіраць, то бок просто ты ходзіш да травы, паб'еш і ось гэта ўсё. Каменьчыкаў назбіраць, зрабіць сякерку. Ну, дрэва, таксама як з кушчаў пазбіваць.
робиш сякерку і наступний так квестик. Увесь радок виконаєш, тримаєш 4 перки. Так, а у мене стрім-елемент заглючив. Почекайте, я тоді Ой. поки перезайду, бо в мене Discord не на комп'ютері, а на телефоні. Я перезайду. Ага, добре. Так, стрім-аватар докладні у мене. Тогось, вибачаюсь, рипер. Тут и каскам я не могу вернуть баллы, потому что программа может глючить. Кайом. М, Будемо сподіватися, що я знайду якийсь пеньок, зможу його спилити і потримати цей мед, бо мені вже майже 3%. А, тебе уже инфекции? Ну, я спочатку дивився інвентар і провалився, коротше, і цей. І там зомбі були, і я не встиг його вимкнути, щоб відбігти. Мгм. Коротше, схопив інфекцію майже відразу. На жаль. Так, ну мусить працювати репер так зараз. Буду якось зараз викручуватись, бо знаю як. О, тепер працює. Може пощастить, я обміняю на нагороду в цього Ну так. квест. Ну, мед здимає 5% інфекції. І то є... Так, чуємо. І то є про певний час, то бок там треба... Чуємо. Чекайте, нікого не чую. Ти нас не чуєш? Не знаю, я її чую. Лоу? Клас. Hello? Фоксі, чуєш нас? Я Ну, тебе чую. класна. Хтось наклацало. Ну, треба... ну, як підказати, коли нас не чують. Мабуть, про стрим. Давай. Ні. Я, до речі, вже амаль добіг до її. І ти недалеко. Угу. І тут собі могилу копаю. Ну, що? Кам'яної редльовки ти задовбєш хп, що есть. Ну, що поробити? Мені треба квест зробити. Тут такой гонляр есть, типа, бич? Что, у тебя уже квест есть? Да, да. Той, котрий тобі не подобається. Знов коррект. Та ё-моё. На одлеглости 2,5 кілі так само рект. У мене таке ураження, що адусіль просто гэты шлиханий рект зараз. Його запхали і все. Ти лясні. Може і так. Ну, 3,6, 3,6. От є ще один пеньок. Не дало. Я так само щось ні халер не заспавнив. Я покуль Фоксі напишу, так.
Ой, это я просто переключился на экран. Вразило ж мене отримати цю інфекцію з самого початку. Ну, з другого боку, ну, насамрэч яна даволі доўга накапляецца. Я жоднага разу ад інфекцыі не памёр. Я паміраў ад іншых абставін. Часцей за ўсё. Альбо... Вам щось казала ці ні? Ура! О, чуєш нас? Так. О, добре. Нормально. Збирався писати там, як виглядало. Повністю збилися налаштування в Discord, я не знаю чому. А, Давно не користувалася, може. Discord живе своїм життям. Це точно. Я Discordом взагалі не користуюся ні на комп'ютері, ні на телефоні. гульцы частей за ўсё выкарыстоўваюць. Калі што, я ўжо побач з табой. Бачу. Тут такі гандлер побач є, там... А, сюди треба ісці. Я пакуль гэты будынчык зачышчу. Куди ти ухиляєшся? Божух, ну що я так... Это... Да. Где там, конечно, один дёрбец? Так. Прежде я... Где водокор? Це явно будуть покути. Вибачте. Ты купить хочешь? Ты что? Так. Як там у тебе прогрес? Виконуєш гэтай квестики? Ага. Добре. Просто бабку запхали в гру. І я ніколи не грала в комп'ютерні ігри. Нормально. Це все одно, що якісь дуже бабці похилого віку дати смартфон і казати «розбирайся сама». Ну, тобі ніхто не каже, розбирайся сама, в тебе і котики є. Ну, Ну, там коли що запитує. так. Так, каменьчики у меня певно є. Понеслись.
Ой, щось. Що це за записка? А викинь її. Ну, можеш, конечно. А, ну я наш на англійському. Допускав, Її що можна. коли ти отримуєш цей квест. Яна не потрібна наогул. Просто купи сміття. Я її можу на паперу переробити, я лянуюся порох виробляти, тому я її паперу не збираю. А вони ж, до речі, тут так систему скритності переробили. Тільки зараз пригадав. В прошлом апдейте. Так я зараз звернув увагу, что уже рыска, где показчик скрытности, им уже зеленый. Я тут таки поколю будинку, вирішив його зачистити, щоб тобі спокійніше було. А як бігти? Shift? Shift затискаєш і біжиш. Не пам'ятаю, мабуть, можна зробити, каб Shift був переключальником. Так. Print lock. Якщо А, я до вас підійду, мене ж ніхто не поб'є. Може і поб'є. так, ладно, я тоді на сейв забив зараз. Долучуся. О! Ага. Де ту шубаванку. Долари знайшла, вони треба. А їх можна вендлеру продавати на дівки. Коротше, беру все. Мгм. А, ні, все нормально. А, все таки, як було, так і зосталося. Ну, ж писали, що з цього апдейт щось там переробили. Не вельми важливо читав, бо з англійською в мене так собі. Ну, в цьому будинку я бачу тільки один плюс, і я нікого не бачу у вікні. Тому що я у склепі. Я просто тут такий сейв знайшов для обоєвого. Ну, хоча за все, як завсюди, сміття буде всередині. Ліра, я жодного квесту покуль не виконав. Ай, ракуй. Ти сейв? Ну, а де ключ? О, ну, серйозно, шорткату нема? Где переключальник, где хоть что есть? Не, ну вы серьезно? А чого Сірожа так далеко? Я недалеко, я тут намагаюся вижити, бо я трошки помираю. Рожа шукає пеньки, да ё-моё. Ні, я пеньки не шукаю, я бігаю, квести виповняю. Пастка. Не. Так, как йому? Браму нема. Чиніть ту браму. Я хочу піти подалі від цього будинку. Я ще не можу вийти. Він мене лякає. Ти в будинку? Так я хотів його зачистити, я просто таки зараз нарешті ключі убачив. Що, всередині все спокійно. До речі, по квестиках тобі вже повинні були сказати, як там вопратку скрафтити і все це. Ходім до города. І там ж є живого. Ладно, я все ж таки хутенько по квестик злета, то Валер хутко зачиниться.
Рек какой-то дурный. Шум по всему будинку автомат, на другом поверху никто не чує. Точно стоит. Угу. Ну, зрозуміло. Так, supplies. Ти вже кілька квестиків не виконував. 2. Сколько там на день у тебя будет? Ну, у тебя первый ровер появится. Какой кварц. Так, ну мы ж у кого погуляем. Какие еще плюгины? Hello. Так. Hello. Ось рек там. Ну так, я зрозумів, об чим тоді живу. Коротше, я почитав за цей замет. Вони кажуть, що якщо пеньок знаходиться біля точки інтересу, тобто якоїсь будівлі, я так розумію, що там підвищений шанс отримати його, і підвищений шанс дорівнює 40%. Тому Ну, місце назад і буду шукати там щось, бо я гадки не маю. не, просто рандом я лечу. Ось там, на мой погляд, попридумляли, так кажуть. Так, ладно, дюку все равно не маш. То есть, дальше ты не возьмешь. А у сенсі... У сенсі сапсаваний, що? Якоїсь покулюка апчику не варто. Да і тому, що мені гульня ледь дихає. Ключ пришлагає. Блін, моє щастя закінчилось дуже швидко, тому що в нас вимкнули опалення. Що скончилось хутко? Щастя, бо вимкнули опалення, мінус гроші. Так. Wake the fuck up, samurai. Другого боку, зато я не We have a мерзну. city to burn. Так, до речі, Сережа, ти ложик усталював? Ага, Ложик десь поклав? да. Добре. А що таке? Чому? Що? Через траву нельзя усталювати було? Це територія гандляра? Ви що, шалели? Обов'язково всі квести виконувати. Не, ну, перший радок пожадано, тому що там 4 перки. Ти клеймбокс усталював. Я думаю, чому я не можу подавати ні холера? Вибачаюся. А я тебе не додав, там Валайс чи щось таке? Не, ну, у тим сенсі, що... Поехали. Я там клеймом... Той кошмар перестався. Ну, бляха. Щось не дуже добре, поки що. А де Так розумію. стріли зробити? Що? Де стріли зробити? Ну, у мене краута тільки потрібні пер'я. Пер'я треба з гнізду збирати. Ну, я взяла, але я не бачу.
Stone Arrow. По лівому боку потрібний камінчик, дерево і перо. А, не встиг здати квест. Ну ладно. Ну так, воно 9:40 зачиняється. М, Ну, хвилю, я ось зараз зможу столювати скриньку. Ну, що я можу сказати? Нічого. Ладно, пойду я копать. Лёг покутаем. Ой, шутки тепер. Зараз, Фоксі, осторожно. Треба буде до тебе дойти. Тому що забарки вже починають бігати. Прикол в тому, що мені пише, типу, гарна робота виживачу, you have proud to be capable, with much potential. Оця штука, що за херня. Ну, напевно, ти перший радок виконала, і там тримала зараз 4 скілпойнти. Basic Survival у тебе цілком ширяє тепер, так? Та-та-та-та-та. Так. І куди мені тепер жмати? Ну, уже скиллпоинты, это 4-я выкладка на таб. І там уже по заданню. Ось по зброї все ж таки змагатися більш-менш прийдеться. Я можу порадити діду використовувати. Це перша вокладка, то бок треба спірмайстер. Спочатку можеш перший скіл так укласти, а потім треба пропампувати атрибут Perception до 3-го узровню, і ще тоді скілпойнт можеш укласти. Ага? Stone Spear. Ну, Stone Spear, так, это скраутить на это меню краута. Ну, я ще за скіли кажу. Так. Бок 4-я выкладка, там скиллы, и первая выкладка с дидой. На правую кнопку, как не ведала, это моцный удар. Так, Spearmaster. Угу. Перший скіл зможеш так укласти, а потім другий потребує 3-го узровня Perception. Это першая там, видите, в этом списе. 6 дольностей. Так. Що треба ще пробачати? Все, бачу. Угу. Сподіваюсь, що я правильно знаю. Нічого в мене не відкрилося. До 3-го узровню кап додався додатковий узровень спірмайстра. Угу. Ти можеш поглядіти, гляді, ось просто кшталту спірмайстер, коли у тебе обране, можеш навести на замок, який по правому боку, на 3-му узровні, ну напише, який узровень потребує. Дякую. Ось що. Угу. Так, я побачка ли что, але там как квестик потрібний. І танчики, весело снайпер. Мені треба кудись. Ну, зараз я не буду вести до Гендлера. На якої відліглась? На 300 метрів тебе? 400. Ну так, это директа ось. О, пеньки, ось казав, звертати увагу. Можу.
Бо з іх можа мёд патрапіцца. А мёд зараз патрэбны Сярожа. Ой, змея, фу. О, ну зато я мясо з'їв. Лямпочка вмерла. Ну, кляново, это добро. Куди я ж мав? А где ты убилась? А, вот, бачу. Стопе. Чекай. А, до речі, добра думка. Я лутаман не менше, ніж ти. Но справа в том, что тут так можно, так можно налутаться, что потом лезть рушиться будет. Ну, це про мене. На квестику покуль бегу. Все ще в гнездо. И там. Перья. Перья это... Во-во, яйки, что ладно. Хоть гости пожарить. Куди я йду? Я рушу на квест по крыху, просто я по дороге чищу, как тебе спокойнее было провести. Я взагалі загубилась. Так на компас можна глядзець, альбо по левому боку, вось дзе наши імёны, ну, што паказвае накірунак і адлегласць. О, пянёк. Намёт. Намагайся по магчымасці шылд заціскаць. Альбо можна паспрабаваць зараз. Чакай, я пагляджу. У мене таке враження, що шифт не працює. Яго заціскаць трэба. Глядзі, можна зрабіць так. Націсні Escape, Options, Keyboard Mouse, далей Sprint Lock, переключи на Yes. І сэнс у чым? Ты один раз націскаеш Shift, і пакуль не спынішся, будзеш бяжаць. Я що, адключыў? Чакай, щось у мяне... А, ну так, во. Так. Options, Keyboard Mouse, Sprint Lock на Yes. Угу. Я просто змінила лівий і правий шифт. Мені так зручніше. Угу. Ну, я казав на конт ВСД, все ж таки. І півчиться одразу на потрібний клавіші. І глядzi, ось. ВСД, але... А, ні, я переключальником працюю. Ну ладно. Ага, в мене мітка стоїть, куди йти. Де ти? А, Ну, можеш ісці до гандляра. Мені просто прокопати то так і треба. угу. Каля гандляра, тамак насупраць яго, убач вогнішча, тамак паселі часово. Ну, тут хоць раскопки зменшаныя, но все равно. Каменная рыдлёўка, пакоты. Можу тобі допомогти? Як у тебе ж А, ну я могу скрафтити каменную рыдлёўку. Та у мене є, я вже зробила. А, ну тим більше. Ну, можна. Зараз пеньок доб'ю. Угу. Ну, табе гэтаксама прыйдзецца гэта рабіць, таму што першы квест будзе менавіта вось гэтыя раскопкі шлыханы.
Що відбулося? Шифтлок? Мене забивають. А, Мене Ти де? забивають. Где ты? Ні, мені хана. Не-не-не, успокойся, успокойся. Да ё-моё. Бежим один за одним. А, боже, на желтовокая навод. Холера. Тривалость анимані холери. Ну ось, тепер і мені бід потрібне. Ой, а що я не усі жовтовочі? За мною хтось такий біжить скоро. Откуль ти їх знайшла? Вони Лера. поруч зі мною. А я ложек-то не зробив. Я нічого не робила. Не, ми з Фоксі. Бля, звідки їх стільки? Та що ти їх так налутала, капці? Контент пішов. Там стільки знайшли їх. Вони всі біля мене. Ну, Фоксі, я відбиваюся від решти. Почекай. Потому что я вже інфекцію схопив. Ви так само. Я бачу тебе, я до тебе йду. І гэта яшчэ жаўтавокі, да ёма. Не! Капцы. А ты ложек усталявала? Ці не? А! Не! Пералом! Копіть жерці Фоксі, пачвара! Ой. Оце експірієнс. Да норм. А ты не! Не! Блядь. У мяне зламанае было гэта дзіда. Кору. А, дык можаш заспаўніцца каля заплечніку. Ага. Я нема ніякої зброї, ніфіга. Ну, зато інфекції нема. Та, але тут поруч зомбі. Та я бачу. Ну, просто треба заплечник залутать. Так, хоба. А, на R хутка ўсё сабраць. А, у мяне ж дзіды зламаны, ё-моё. Разламаную дзіду і памёр. А як її прокрафтити? Адрамантаваць ты маеш на ўвазе? Ні, прокачати. Дзіду? Но трэба збіраць рэцэпты на дзіды, і будзе з часам праз пэўную колькасць гэтых рэцэптаў адчыняцца новае. Наступнай якасці. Но спачатку гэта будуць камяныя, адзінка, якая там з долу напісаная, гэта якраз такі яе ўзровень якасці. Максімум 6. Куди мені піти, щоб мені не наслухало? Ну, уначы то цяжка. А ў мяне зруйнаваўся квест. Вибачай. Та нічого. Зато, спадзяюся, не трэба будзе яго на новую праходзіць і просто пачаць уже нармалёвыя квесты без гэтага лайна. Ну, дарэчы, праз хвіліну ўжо будзе норм хуткасці зомбарыкі будуць. Чакай, чаму зараз пераключальнік не працуе? Што такое? Вот. Щось глючыць гэты спринтлок. Так. А, не глючыць, я заціскаў. Ну, просто по дарозе наўпрост, і там кабыш будзе хадляр. О, мясо паўзе.
А ось заліпання гэта трэба адключыць. Я ж не памятаю, як. Включити. Та ў наладах сістэмы, так. Альбо ты там можаш позаціскаць некалькі разоў, і просто трэба пабачыць, я не памятаю, дзе ты. Побіг. Табе... Коробочка. Вот Сереж, ты ліхтар знайшоў? Ці што? Ні. Што там якась зяе? А крашить сент, це треба чи херня? Що гэта? Ну, я тут лутаюсь. Дай погляну, я по назві не зрозумів. Радіатор і якийсь пісок. Ну, пясок яшчэ ладно, радыятар, ну я на латунь ідзе. Латунь гэта для выготовлення набояў, а набоі, ну... Я лянуюся іх краўціць. Ну, можна. Ну, зноў ж таки, галоўнае правіла Відповідає. жывачу. Золота і все. Ну так. У тым то і справа, што галоўнае правіла жывачоў усё трэба. Я так розумію, що також піду помирати зараз, бо у мене ще немає якого левела. Якого я левела? Просто немає 6-го, і я не отримую дебафу. Ну, ўжо зомбары... Дык усё, зомбары ўжо зараз спакойныя будуць. А, я ще здам квест і помру. А, ти через хворобу? Да, у мене вже 11, і я не думаю, що я навіть, якщо знайду медикаменти якісь корисні, то мені це не допоможе. Ну, я тобі кажу, я божухне. У мене і 25 було, і 30, і я хв. Це, напевно, треба до сотки довести, а це вельми довго. Я не хочу з цим возитися. Ну, зрозумів. Принципово. Типу, якщо не знайшов, ну вже не знайшов. Я їх ані купити не можу, ані, ну, типу, нічого. Бігати, пробувати щось лутати, ну, таке. Ну, просто невеличкий штраф досвіду, але на початку пофігу, так. Так, давай мені квести. Та бляха! Він знову з гэтым лайном. Я могу адмовіцца. Любоний мужик. Які ёлуп придумав пхаць гэты шлыханы квест на гэтыя скарбы. Та бля. А як тут? Що тут? Get jobs, і береш, і ён пашле цябе зараз з рыдлёўкай капаць. Any jobs? Next. Інтро... Немає. Не, один квест павінен быць. Find, buried... Intro to buried supplies, щось такое. May I see your inventory? Do you have any jobs? Got any special jobs? Never mind. Do you have any jobs? Ну. Пусто, нічого немає. Так, я зрозумів. Тобі, напевно, треба адмовіцца. Глядзі, гэта 5-я вокладка, дзе клічнік. Інтро, вось спіс па левому боку, Intro Buried Supplies, і крыху вышэй намаляваная мапа, і наступны цэтлік тамак клічнік і знак там забароны закрэслены, вось гэты круг. Ось, яго націсні, выдаліць квест, і павінна будзе ў спісе з'явіцца. Просто каб не забагала, табе прагрэс. У мене objective located, completed, talk to trader, ну, типу, зелена ця галочка, але більше нічого. Що? Тап, вокладка, клічник. Тобі потрібно з ним поговорити на є. Ну, я поговорила. Глядзі, у нас шэряцца квесты, калі мы побач. Вось, Фоксі атрымала мой квест на уводзены на раскопку гэтую шлыхана. А ей трэба сваю ўласную.
Я дійшов. А, все. Ідіот. Так. Калі мы усе побач з гандляром і хтось бярэ квест, то ён аўтаматычна абагульваецца паміж усіма. Ось я браў... Компліт нажала. Ну, пішли копати. Ну, у цябе свой павінен быць. Просто можна, канешне, было паспрабаваць адзін агульны, но хутчэй за ўсё ён бы... Хутчэй за ўсё, каб далей ісці, трэба было ўласна менавіта прайсці. Ну, я не ўпэўненая. Перастрахавацца, так кажучы. Де ти там копаєш? Ой, а мне яшчэ 300 метраў перціся. Я не ў той бок папёрся. Падумаў, на том же месцы заспаўніць. Или не? А я на тебе йду. Да ё-моё! Да і пайшоў ты ў сраку, зомбар. Боже, памры ўжо. Круто, у мене час закінчився. А ё-моё. А, ну, перезайдеш. Ну, там же... Вдало, дуже вдало, тому що за моєю спиною біг зомбі. Ага. Ну так. Але з іншої сторони, ніфіга не вдало. Ну... Бо я зараз зайду, а позаду мене зомбі, і я не встигну розвернутися. Да свет-то працягвае жыць, ён адыдзе. Гульня ж не спыняецца. Ну, я ж хочу. Ён кудысь там можа пайсці. Я бульбу знайшов. Моя повага. То святое. В мене зараз іде закінчення минулого сеансу. Треба почекати декілька хвилин, і потім в чергу можна ставати. Нормально. Тому я поки зайду на трансляцію. Добре, добре. Ой, якраз на вельмі цікавий геймплей у дужках. Яка живуча шльондра попалася мені. Кіт, в тебе знов рот не працює. Да ні. Так, чекай. Штосьці кажу? Працює. Що я мовчав, напевно. Ні, я зайшла, ти там щось казав, але не працювало, тому... Буває. Є. Ну, мабуть, підлагує. Давай. Мені пишуть про кварц, це знущання. Ну тут таки нема кварц. Дякувати. Що таке кварц? Про що? Ну, так. Щоб зробити промацоване скло для любое шкло. Для вікон треба кварц. Любое шкло. Ну, по факту, треба був кварц, і кіт шкло то пхав де тільки можна. То феншуй. Каташуй. Для того, щоб впхати шкло, треба ще було знайти літій, щоб пропомпувати міцність своєї хати. І він Ну, так.
Шкло і кварц і літій. Літій і кварц. І титан. Да ўсё, і свінец там іншым часам, каб прамацаванае шкло, каб на дах шкляны менавіта. Ну зато пригожая база, не трэба казаць, што не прыгожа. Ніхто не Треба каже, ось- що вона погана. Толькі пригожаць всередині трэба вже засталося і ўсё. Я в черзі. Угу. Велика черга. 56. Ну, воно може хутко проскочить. Ну, вже 53. В залежності від часу, але в день набагато менше людей. І от в такий час теж мало. Вже 42. Не розумію. Не лагає нічого. Ні. Лагаю тільки я. Станіна, курва. О, Перегруз 8, курва. Ой, кайфи. Що плюс 8? Перегруз. Перевантаження. А, Перенавантаження. Налутався ще один лутаман. Зібралась якось 3 хам'яки разом. і пішли забиватися об зомбаров. Я так точно. Мені настільки важко зараз говорити, я в шоці. От, Розумніш, так кажучи. от вам і медицина, йдеш лікуватися, по факту тебе калічить. О, все, По-моєму, закінчилось. Тут много, але ні. Ти так мало хп шагає. Та насували, буває. Не хилишся? А я ж хілку вже ужив минулого разу. Там. Ну, як знайду. Ух, блядь, я налякав, сука. Повертайся, там дівка, яка біжить, як я не знаю, абориген, з коп'єм на мене. Думаю, все капець. Так. Ну, я так розумію, ти вже брав Pipe Rifle, а я тоді... Я що його набрав? А дуже чутно Шотган. клацання Лейно. книжки чи ні? Та ні, норм. If you don't like the food, you can always go dumpster diving. Пайп Shotgun — гэта просто неверагоднае лайно, таму што ён аднабойны і перанабіваецца вельмі доўга. Ну, я не кажу, що він не лайно. Просто я планую в силу качатися, і шотган також в силі. Не, ну дык пачатку ўсё роўна. Ты ўсё роўна можаш і любую іншую зброю выкарыстоўваць Ні, я так без абмежаванняў. З пайпу даволі непагана райфл менавіта, баланышка. Ну і пістоль яшчэ пойдзе. Так, квестик я не дай. О, які знайомі гуки. More, it's a deal. Disappoint me, and you'll find yourself. Коли я от з кимось граю, мені не так стрьомно, але в ту одиночну гру я не хочу через оту скотіну, яка стоїть біля вікна. Ну, у жахастіки, може бути, менавіта так розділити. Ага. Це... Ну, Ти свій лут особно вирішив підписати. І ти дивишся скільки. якщо хтось на щось розраховує.
потім на це. Ну, ладно. Ні, якщо щось потрібно, беріть там медикаменти, щось таке. Та я просто думаю поскладати твою скриньку ще і все. Кіт, а Що? можна запрошення? А, о, тут докладно. Зараз. Надослав. Мгм. А, А, о, у меня же не более решение. А що ти виклав той саму Pipe Machine Gun? Це добра зброя. Ну що, це не я. Ну, А. набоїв немає на шевроні. Що я. На худкий слот призначить, а як набої будуть, що будеш використовувати. Як знайдеш. Можна і так. я щось не те нажала. Якщо хочеш бери, я поки що не планую брати цей. У мене є така ж сама, мені не треба. Я просто порадить мене це. Що в Фоксі не так? Ну, я нажала Shift-Tab, а в мене висвітилося цей, але як доєднатися, я не побачила. Так, ну давай я ще раз надішлю. Так. І що тепер тиснуть? Ну, повинен быть именно это быть размова со мной, то бок кінце чатику, і там повинна бути кнопка play. Зеленая бойна нема. Нема. Спробуй, мабуть, тоді через пошук серверу. Find servers. Окей. Ideas. І пароль, який я скидав. Так. Ну, пароль, коли знайдеш, гуля. М, це Вірим. О, хорошо. Мгм. Європа. Ага. Шукати. А воно мені дає, типу, створити своє, а не знайти. Ні, там налади пошуку, а потім наступне шукати повинно бути. А що я маю тут ще натиснути? Ну я назву вписала, я написала сервер Європа, а далі що? Find servers по правому боку здолу. Reset filter, back, connect to IP, start search. Start search. Это ж... Ну, мені видає створити свій. Не повинно. Зараз я тобі скину. Може я... Ну, я ж за це не шарю. Ну, можеш поспробувати просто по спису пошукати. Так, там нема нічого. Там тільки один сервер, називається він World, світ. Все. Это не сервер. Точно обрала Європу. Угу. Не знаю. А, чекай, New Search, поспробуй, мабуть, просто прибрати назву, не треба її. Повтори пошук і гляді, там другая вокладка, ось, де глобус, наступне ось сябри йдуть. І там погляді ось піфіютіні. Який голос? Вітаншки також. Як ви там у літалку погуляли. З модами ці без гулялися.
тут список. І де тут сябри? Другая вокладка, там згори йдуть вокладки. Спочатку глобус, а потім 2 чоловічки. Ось на 2 чоловічків натисні. Пише 13 людей. Ну і гляді у тим списі, там мусить бути ну, наша назва. Call of Duty. Чому? Шпухта. Ну, А, 1,5 години збиралися. Так недовго погуляли. так. Давай ще раз. Shift, Tab. І мені просто цей чат показує. Нема доєднатися. Ну, ще раз так було, я перезапускав, но... Давай. Воно спрацювало, я не знаю, що хочеш, може би розбуситись. Швиденько. Ну, по-доброму нам квести треба скончити. Давай я. Ой, вони сапсують. Коли не, перезапустимо. Треба не буде не починати Давай нову я якусь. повністю вийду з гри. Угу. Взагалі перезайду. Так, слухай, а кастети гэта ж не носила, ці носила? Ну, кувалда сіла. Був зв'яне. Ну, неприємно, конечно. Ой, беру. А тобі не треба знову чергу чекати? Треба. Ну тут А ємно. багато. 43 людини тільки. І вона швидко закінчується. Якщо зараз не вийде зайти, то тоді я вже закінчу. Так ми можемо перезапустити, що? Та ні, бо я з комп'ютера буду вилазити. Чого будеш? А? Чого будеш? З комп'ютера вилазити. А. На телефоні вже буду. А, Як хочеш. Ми на рахунок вирішували щось. Куди ми хочемо, чи будувати вручну, чи це щось займати. ну, звичайно, я просто обирав який-небудь будинок, потім його примацовував. Ну, можна щось збудувати до різностайності. Що, десь хто? Ну, ось. Шкапелюшок. Ну, який тут какой-то ауф може бути. А чи встигнемо ми щось побудувати за 7 днів? Мгм. Та просто. Ні, но менавіта з того будинку, який можна зробити менавіта падахову від зомбаров, то можна не спрабавати з інструментами пакуль што. Можна просто пасесці в якім-небудь будинку, який ёсць, і Мені здається, легше відтримати браніцца там. якийсь будинок, там Ну, поставити дик так. костки, аніж свій робити. Ну, звичайно, менавіта пад базу так і рабіў. То бок адрамантаваць, падмацаваць і ўсё гэтае. Справа ў тым, што каб бараніцца, варта менавіта асобнае нейкае месца, бо інакш зомбары табе проста ўсё зруйнуюць, яны спаўняць каля табе. Ну,
То бок база з усімі схованкамі гэта асобна, а бараніцы гэта асобна. В мене тільки що, походу, вилазило запрошення, але через кількість вікон я його не побачила і закрила. Зараз. Didn't we agree your first job was going to be free? Damn, this is all I can spare. Так. Коли не так, А, чекай, інструмент. коли... Ладно, пофігу. Все равно. Chop, dumb fuck. Там ти чоп-чоп. All that gawking at goodbye, you Hey. cheap son of a bitch. Hey, jerk. Well, don't just stand there with Jerk. your ass. Go do the Якщо він лається, ти пацук. Уху-ху-ху-ху. Уху-ху, смак шаленая. Ну, я свій квест здав. Угу. Якщо що. Так, а у нас яшчэ нема ніякай тамка зоркі, усяго такога, або ронделю. Не трапляўся рондель? Хто такий рондель? Так, зараз перакладач. А, горщик атрымліваецца. Не, ну щось не тое яно пераклала. Опиши просто, що він робить. Ну, кап варить. Варить? Да. Я зрозумів. Ні, немає. Я немає. Ну, кастрюля якийсь чи щось таке. Ну так. Яна її. Немає. Треба звертати увагу. Вода десь, я склав десь воду. Погано. Ось як 13 штук, але... Не, брудную піць нельга. І вось якраз таки дзеля гэтага рондалі патрэбная, каб воду перарабіць на нармальную. Зерня кавы збіраць, каб каву варыць ужо з чыстай воды. Ну кава толькі доўга варыцца, хіба што. Мені когось брати? Чи ми Так, бяры. А, не, галоўна не пачынаць, я кажу. А, ну, зараз дачакаемся, Фоксі. Ніфіга. Нема? Зрозуміло, що мені треба, щоб ти запрошення відправляв до того, як я зайду в гру. Бо воно в мене просто наш чат, але окремим вікном воно може бути, скоріш за все, воно окремим вікном, але воно не показує поверх гри. Якщо так, і глядзі, з долу ёсць... Як в мене виглядає. Ну ось то ж саме все равно. Идем. можемо перезапуститися? Ну так, ми можемо зараз перезапустити, тому що ми ще квести не почали. Ні, просто Давай. спочатку мені треба... Давай, я знову виходжу з гри. А я так зрозуміла, що дійсно спочатку треба запрошення від тебе, а потім вже щоб я заходила. Да ні, та ж сама лухта була, коли Сережі починали. Йому так само порожні які запрошення приходили, я перезапустив гульню і все пішло. Чому? Якщо ти можеш йти відпочивати, якщо що, типу,
Я думаю, що це пофіксує тим, що просто сервер перезагрузиться і все. Я ж уже перезапускаю. Вже повинно було викинути. Ой. Мені заходити? Я огонь не перезапускаю. А. Налади. Ты что, ну ладно. Не надо. И боже, не холера меня заколбасил. Багади. Чи багулі. Ну так. Ну худше і на ото і багулі, тому що повинно ж. Боже, що мене колбасить-то? Просто заходжу на трансляцію, і у мене такий стоп-кадр цікавий. А типу які? Ти з відкритим ротом і дивишся наверх. Е. На Бурундука був схожий. Так, ну сервер изибитый паблик. Не, мне это нагадало старую такую черную комедию американскую. Выходные у Берни, Weekend у Берни. Як там два Купчука тягали за собой труп. У окулярах его сховали. Ну, прикрыли окулярами, каб не было бачно. И ось подобно выглядало за цим. То файне кіно, говорю, приглядим. Ну от ми вже і 2 години програли. Мгм. Дуже швидко час прилітає в цій грі. Ну, я ось за гэта ўчора і казаў, што 2 гадзіны то не аб чым, калі б учора пачалі. І ж націснув, що таке? Враховуючи всі ці покути з підключенням або ще якусь фігню, то треба починати явно не в 10. Ну, каб хтосьці просынаўся, норм. Не буду на сябе паказваць лапкай. Так, Сережа закину. А ти яшчэ заходзіш, Фоксі, так? Ти мені закидуй, я потім заходжу. Це було чутно чи ні? Так, М? так чути. Ні, не мене, а шум на фоні. А, ні. А, тоді ні. А я щось не бачу тебе у сети. А у тебя Steam запущено? Чекай. Просто у GeForce, коли ти заходиш, то одразу, типу, гра і грати. Тут не те, що ти можеш зайти чи вийти в Steam. Угу. Я просто не бачу тебе у списі у Steam. Просто коли я натискаю грати, воно автоматично відкриває Steam, але я не встигаю прийняти запрошення, відкривається гра, і мені треба тупо з неї виходити. І коротше, це попути трошки.
Так, ну я паспрабаваў табе ў офлайн даслаць запрашэнне. Ты ў Steam ў офлайне. А Пакуль... зараз? Так. Ну. Не бачу. Зараз на комп'ютері відкривається. Угу. Я окремо увімкну просто. Ну, є ризик, що яно паспрабуе табе ў такім выпадку запусціць гульню менавіта на камп'ютары. Нічого, спробую. Якщо я просто буду мовчати, значить вона забагалась. Серж, я зноўку надаслаў запрашэнне ў паці. Трэба кожны раз прымаць. Да, в мене комп залагав, коли я відкрила Steam. Ага. Не здивуйся, якщо він зараз перезапуститься. У Steam ты не з'явілася. Чекай. Так. Ой, ох, ось это я пропердівся. Ага. Ну, чекаю або перезавантаження комп'ютера, або коли в мене роздуплиться SSD-шка. А, чому SSD-шка так довго думає? Певно. Я рахую, що це не SSD так довго думає, я рахую, що це HDD. процесор так довго думає. А, ну... Не в процесорі справа, я тобі потім поясню. Тут такі, обходні вже шляхи, щоб все працювало. Костиль на костилі. Костиль на костилі. Це ще мій. Подається у Фоксі комп'ютер того. Фоксі? Прикриска оборвалася. Ті у мене щось. Сереж? Що? А, ні. Це все нормально. Ні. Це цей. Мені вельми шаленая смага, я хутка буду у вельми поганому становішчы без стаміны. Дрондаль, або якая-нибудь вадкасць. Танчки, сержант. Що ти як? Оу. Омзик, вітаночки. Дякую за рейд. Вітаночки рейдерам. Як у вас там будівництво фабрик прийшло? Севендейка, я ось через Севендейку відключив переключення сцен, як мені не для цього стрим. Оу. Мене чутно? Так, чую. О. Ну, коротше, 10-й місяць. Дякую велизне. екран смерті. Що ще раз? Екран? Виліз блакитний екран смерті. А, ого. Капець, з тим запустив. Коли в мене перенавантажується
SSD, чи що воно на чому, ну, все. Ага, ну так, ось давно твої стрими не бачили, на жаль. Вилізає блокит. Вже засумували, відомо. Бери, запускай потім стрим, розумію. 10-й місяць, дякую за підтримку. Я ще не грибу. Ошалеть. Намагалася увімкнути друге SSD, чи Напевно, це саме велика і воно тоді лагало. підписка на каналі по терміну. Вимкнули і, коротше, Дякую ще раз і за рейд, за 10-й місяць. поміняти всі деталі. Як, до речі, справа углом? Бо це набагато легше, ніж страждати, намагаючись зрозуміти, з чим в мене проблеми. Я криху прослухав, а з чим навіть проблема? Проблеми в мене з цим. З SSD-шкою, чи як та фігня, в якій на якій знаходиться вінда. Ну, SSD. Альбо харддрайв. Ну, ще за все SSD, я ж пам'ятаю, то певно змінялося, ні? Ні. Ну, тепер в мене є запрошення. О, Я так. натиснула. Угу. Воно як я і казала, воно відкривається в іншому вікні. І якщо в мене швидко завантажується гра після того, як я витримала всю чергу і прийшла моя черга, то я просто не встигаю прийняти це запрошення, і тоді, ну, сам розумієш. Угу. А я тобі зброю не знайшов. А я натиснула Play Game. І що? Ні, ну то дивно. Не повинна я на термін день. Давай я ще раз надишлю. Що за пакунки? Вибачаєш? Ну, Play Game. Фоксі каже, що SSD, ну, щиро кажучи, по опису, мені подається, що все ж таки HDD. Блін, взагалі. Компухтер наладом дихає. Я підключаюсь. Угу. А, холера, я не собрал эту штуку. З моїм комп'ютером ніхто не зладнає, я впевнена. Забився. А я вже імбоперк знайшов по діду, який дозволяє пробивати наскрозь на барику. Мастера, что деды и топовое. Не, з ваткостю просто лайно. Хутко застануся без стаміни і не зможу битися. Я боюся уявити, що мені насниться після цієї гри. Ну, КВ, ну я лічу, що таке нічого особливо страшного немає. Ні, ну ти розумієш, що у мозку свої асоціації і все таке інше. Якщо я буду у вісні тікати від оцих тварюк, ну це буде повний нервовий зрив у вісні. Так, я законектилась. Я тікаю. Про всякий випадок. Давай дошлю запрошення. Ага. Тим же самим чином приймати, коли що. Щоб я пам'ятала, як приймати. Тап і опошня вокладка, і там якийсь піс насупроть мені конвертики. Все згадала. О. Ой, як ви далеко. Гомзіка, я так розумію, через працю не було часу постримити. Як з працею там і коли?
Прикольно босим бігати. Що? Ти босий бігаєш, прикольно. А, ну, ти подається, напевно, так само. Скоріш за все. Так. Живі. От ти Так, знайшов, ну, де стрим відомо зупинитися. порвався. Теж аватарчики отлетели. Так. Мгм. Если попрыгнешь по терну садовую, то все добре. А, добре. Не то. Так. Меня не захопляется пожухна. Ну, копцы. Покутаем. Через это и ругался. Ну я тут постою, тебе може захищу. Хоча вже вечір, Дякую. і скоро будуть покути. Мгм. Будуть справжні покути. Ни аватарчики не захопляются, ни холеры не захопляются. Треба сцену змянять, але я боюсь. Так, ну-ка. А гульня живе? Ці ўсё? Так, живі. А, добре. Я когось здав даже. Бывали моменты. Да ё-моё, ну от шукай ты, ну АБС, ну еб твою... Я не бачу ні гульню, ні аватарчики. Ах. Найобразливіше те, що я думала, якщо нажати ESC, типу, гульня на паузу стає. Не, по ми факту- ми ж усе ж таки... У нас Усі- є тільки в одиночній грі. Ну. В мультиплеєрі так не працює, А. на жаль. Ну, а по факту, так, отак от мене і забили. Що ми знайшли цей, як його, кастрюлю? Я не бачу. 19:47, мені страшно. Ну, якщо ні, тоді я цей куплю просто і все. Ладно. Через захоп екрану. Будемо сподіватися, що не дарма. Так. Ну, що, поїхали всю воду перед цей. Ну так, мені це треба. Гуляти. Що? Так шив. Та трошки незручно мені той шифт. Бляха. Ну треба. Ну, Капець забрав тікати. Можеш перелаштувати на ту, хто тобі зручніше. Ні, Може на не в тому Ctrl. прикол. Так ось тая налада, яна ж переключае на гэтую самую. Каб не затискать, а просто раз натиснув і переключив. Так, а ну нагадай, куди мені вже. Options. Mouse keyboard. Так. І Sprint Lock Yes. У мене є стоїть, але коли я натискаю Shift, Один раз натиснув і біжиш, і все. воно не... Не затискає, просто раз натиснув і біжиш. Сука.
Пацук поверни. Так. М-м. Чекай. Ага. Куди бігти? Пробовать. Отремонтовать Катилайну. Ох ты ж, ё-моё. Будет там на стріму дискотека відбувається. Коли буде 9 уже. Що? О, это такое. І тут все пробутав. Так капти, ну вось просто вось гэты прышпіл Севендейк. Блок. Мені блок якийсь треба крафтити. Хорош подкажеш. А? Ти О, знаєш, захопив вольно. просто- Там написано, що треба робити? Хз? Крафт Land Claim блок. Ну, тобі треба крафтити лендклейм блок. Ти, типу, відчиняєш таб 5 камінчика. і дивишся, там буде він верхній в списку. А. Ось, і усталювати його. І потім затисни Є на їм і на крижик просто, каб його прибрати, каб я не писав тут нічого. О, все, я дремонтувався нарешті. Так, один Як його встановити? Ну, взяти його в руку. Ага. Якщо він в тебе в інвентарі, ти просто донизу його перетаскуєш. Праву кнопку миші. Єсть. Все. Так, мне вельмі патрэбная вадзіцца. Я скраду, тому що это у мяне гамон. Боже, скільки галасу від нього. Крафт бедроу. Боже. А, бедроу це ліжко? Ну, так. І, до речі, усталюю, коли у нашому таборі. Спавно. А де? Ну, у нас тут такий невеличкий тамір. Ну, насупроть гандляра. А Це гандляр треба де? А. Побрати, напевно. Бачу. Так. Бедроу крафт. Скрафчено. Okay, fucker. You respect the shop rules and we'll get along just fine. У мене почала лагати мишка, і мені цікаво, це мишці. Що я викинула, Can't say I'm блін? not surprised. Good luck. Курва. God, it's almost closing time. I've had enough bullshit for one day. Котика, в тебе залізо є Forged? Як поставити? А Фордж яшчэ не хутка. Трэба альбо вывучыць рэцэпт, альбо набыць у гандлера. Но рэцэпт там... Ой, не, спачатку печ будзе, Фордж. А, дык Фордж гэта і є печ. Яку кніпку, щоб поставити ліжко? Выцягні на панелю і абяры гэты слот, а потым навядзіся на глебе кудысьці і ПКМ, каб усталяваць. А накола, калі пагартаць кут, ну, накірунак, у якім будзе пакладзена. Трубы ё? Нема труб. Є труби, були А, труби. ё. Ага, ёсць. Так. Оксі... А де ти? А, вон. Скидаю каля цябе пісталет. Ти Але думаєш, набоїв я під- можу? Але набоїв під яго нема. Ну, ти думаєш, що я реально зможу щось зробити? Навіть застрілитися не вийде. Ну, набої можна знайсці. Калі будуць, ўжо можна будзе выкарыстоўваць. Просто на панелю хуткага доступу ў складзе і... Так.
Так, а у нас же ж... Ой, що ти кричиш? Що ти від мене хочеш? Foodstone X. А... Черед мид, я, ну, будешь жерть это самое... Смагу твою. Ну, що зробиш? Ну так. Ну, можна яйки варить. Коли шмат води. Я які сирими жру. Арбуз так сирими. Так. Божухна. Як апгрейднуть оцей блок? А, береш секеру і ПКМ. Сходи на рейд, сходить кудись. А, В когось завдання на ретрів цей. Бог зна де. Це... на кілометр. Так. Ну, давай я з тобою збігаю, що ще робити. Взяти секіру. У мене, коротше, закінчилися квести доступні. Мгм. Можу їх брати. Ага. Мені точно треба ці завдання робити, враховуючи те, що воно від мене вимагає двері зробити і все таке інше. Так, так. Ну це ж. Ну, це додатковий досвід. Це Ну, і... як грати в гру. Мгм. Типу, ну, зламається в тебе двері вдома. Як тобі її зробити? Ну, то вони тобі показують, що на ліву кнопку ти її цей ворочаєш, направо ти її ставиш. Ой, божухна. Так, я, напевно, виходжу з гри. От цей блок я прибираю. Просто його розкаялять. Так, так, секіркою. І вже завтра, чи вже сьогодні я тоді продовжу ці покути. Треба сісти розібратися. Це жах. Так. Ехід. Ну, ти головне не хвилюйся. Ну, зараз я не хвилювалася, бо типу ліжко встановлене, я вже один раз померла, але я в такої напряжонки грала, що в мене тепер плечі болять. Ну, Пікав я. треба по максимуму все ж таки спокійно бути. Я курку десь бачив, то так на замбарабів. Угу. Нам вона Стів текла. М'ясо. Там кролик бігав. Ні, кролика, ти що? А курку можна, значить. Так. Курка, кролик, він живий. Пухнастий. Так. А курка, ну, вона курка. Я вона не знайшов. Логічно. Фу, яка гидота. Ще й жовтоока. Так, все, я тоді на стрім. І Мгм. з цього Discord. Добраніч. Та що добра? Які добранич. Це буде. Я просто з комп'ютера вилажу, це не означає, що я І не що? Ну, добре, я б тоді потім ще в чаті тобі побажаю на добраніч. Дякую, звісно, приємно, але трошки сенс втрачається. Котика, ти де? Ти згубився.
А, да я лутаю тут только навокал. Как бы я і криху змяю. Это... Дякую, Фоксі, за гульну. Ти... Дивіться, твій квест, зараз піду робити без тебе. А ти не зможеш запустити. Ну як. Мгм. Тільки той, хто взяв. Це не бачив. Якое? Ну, типу там шахта чи що. А, якось. да, А, будь-что може бути. Так я не стільки так данжон робили. Смага знову пішла. ну, Зараз я ще п'яню. сенс. Ну, один мед я знайшов, до речі. Добре. Норм. Пригода зато, то ж знову по накатаний би пішов і все. Ніяка цікавості від водні. Ну, нормально. Трейлер парк ніякий. Forge Head. Ага. Ну там 10 рецептів, певно, до 5-6, а потім є ще 10 або 15 до верстаку. Ну, то недокладно треба глядіти. А що це тут такий п'яньок заігнорував? Ну, ти кажеш? П'яньок заігнорував. Не бачив. Ну, і, між іншим, усередині мед був. До речі, вночі можна робити двойну зачистку. Тобто ми зараз почистимо, потім запустимо квест, все одне. Тільки вночі? Да ні, у будь-який час, просто вночі, поки гандлер відчиниться. Ну так. Угу. Розумів. Ой, птах. Курва. Ой, що по мені? Засранець. Так, ну тут треба до певного рівня акробатика. До речі, рондель. І додаткове у нас. О, зернікаве. Ой-ой-ой. Лутай сральні. Я трошки в проблемах. Бегу. Ще один в туалеті, здається. Чуть не Да помню. ні. Бінтик треба? Альбо знеболюючи. Щось не думав, що їх тут троє буде. Треба лутати сральні, раковини, калі є магчымасць дзеля гэтага. Дзеля брудной воды. Ну хто гэта дыхае у нас? Що так гучно? Стаміна мінус. Ну, також. Лера моцний. Жовтовочі. Та нокнися ти, о. Та трасце. Я ну там капець. Хтось. Десь це звонку, певно. Ну, я вже жовтовочі, що ми жовті. О, ну-кась. Так, перформ Rapid Speed Trust, Increase Attack Speed. О, це добре. Є ще один пістолет з труби треба? Ні. Потім вже нема на що. Розбери. Ні, так на будучиню, коли набої будуть.
тебе є пістолет з труби? Карті Автомат. кидаю. Не, ну так додатковые, там конечно, разные набои для того, как бы это... Ой, что ты за вопрос, хочешь поглядеть? Нет. Смешно. Зараз. Изменить. Ой. Ой. Я зачинилася. А, до речі, это ж бульба. Ой, ты куди? Ось, это ж бульба росте. Сміло, я це буду 3. О, довго буде дякувати. Ну, нехай дьобиться. О, книги тут такая. Так, я склав на землю. Назад, вернись, забери книгу. Угу. У меня просто прочитанное, тому я это не беру. Я... Добре. А. Угу. Усі звонку, ё-моё, дядя. Мінуснув птаху. Угу. А, ні, живе. Прикольно. Куди? Ой, папера, фу. Так, ну я розумію, ти понесся наперед. О, це добре. Чи пістолет знайшов? Звичайні ті з труби револьвер. Автоматичні ті? А, з труби. Ну, з труби вже хапляю. Ти ж пропонував. А, я тобі скину. Тоді добре. Ой. Ну, продати його можна гендляру. Якою. Я другого рівня знайшов. А, ну добре. Ну тоді мінули продати. Перед этим варто їх відремонтувати, каб більш по кошті отримати. R. Ну, гэта сабраць адразу ўсё. А каб узяць штосьці пэўнае, абіраеш і W. Каеш. Трубы подлута. Трубы можна яшчэ збіраць з разбурання унітаза і ракамі. Ну, я так розумію, що все. Зараз я так дало. Труби збираю. Ага. На зброї з труби варто їх подлутати. Так. Кави. Шавки облутати, все інше. Дуже ж корисно в інший час. Забрав, то що треба було. Да я ось зараз і вертався по його. Наперед побіг і допомогчи. Так. Вот этот планет. Ну все, можна вертатися. До речі, генляр уже хутка чиниться.
Я ж то добре, що вони зробили, що ж не треба до 6 ранку чекати. Треба було до 6. Угу. До 6:05. Так, блін, чи ні? Ну, зараз до 4.05. Ну, якраз увесь час, коли зомбари хуткі. Тому що на 10 починають бігати, і ось до 4 ранку. Може це не вони зробили, може це просто налили сервери такі. Ні, це я не зробив. Докладно я не зробили. Ну, по фепесам непогано. Так, ну-ка. А, ні, 40. Ну ладно, ну пойде. Не знаю, мені не дуже стабільні 60, але 60. Коли нова Ну. територія, коли щось велике місце, тоді так, звісно, пристає. От я в минулу трохи сам грав, я знайшов другого цього. Як його? Ну, у мене каточок і слабий процес. Чого? О, Ой, єба. церква чи щось таке було в неї. А, Джейн. Угу. Угу. Не, не холера, яны не выпралі пасля 1:0. Мяне зараз все было невядом чаму. Холера тут. Ну, у мяне зараз input lag з'явіўся і маштабаванне спрацавала, і FPS посыпаліся. Уже такое ловіў на стэралізу 1:0. Ну, вось Фоксі ось толькі напісала, ось яно зноў пачалося. А ні. Я пропоную, типу, як це? Моя пропозиція все ще все. Якщо бажаєш, можемо спробувати, щоб я хостив, щоб зняти з тебе певну. Да, гэта не дапаможа. Ну, Я ж тады ў соло гуляў, і тое ж самае было. Ну, гэта нейкі прышпіл вулкану. Зараз розпорядилося. В соло не ще більше, як тому що в соло ти ж також нагрижаєш. А тут обробляти буде мій комп, а не твій. Типу. У сутнасці перадача дадзеных менавіта пазіцыях аб'ектаў ўсё роўна рэндерыцца кожнага ўласна. Ні, наприклад, в тебе ж рендериться весь світ. Тобто, коли ти хостиш і себе, і мою частину. Но дадзеныя, а рэндер ты ідзе ў цябе ўжо. Ну, дадзеныя аб размешчанні зомбароў і ўсяго іншага, луту і так далей. Это ўсё ж трошкі іншае. Ну, на працэсар, канешне, так. Но гэта не вырашыць праблемы. Я ж кажу, на 1:0 тое ж самае было. Тое ж самае. А я тады ў соло гуляў. В рэкамендацыях чаго? Сціму твічу? Ты яшчэ да шматпаверхавіку не даходзіў. Вось тамака ўсё, можаш казаць, да пабачэння FPS. А, ты чуў? Прышпільны. Stop. Congratulations. Here's your reward, sucker. Congratulations, here's... Так.
X is today forward save. Так, Пише, а що так, наче має бути. де куди глядіть? Код бачу. Не впевнений, чи це воно. А, Бо це, чи може це якийсь інший сервер? Щас, зараз я намагаюсь зрозуміти. гуку нема? То в сенсі повинен бути. Та я ж бачу, що ОБС є гук. А, йо. Так, ми зараз просто намагаємося перекинути сейви, а Костя вже все. Може це щось інше. Client. Так. І... Анімашка, що таке? Я також побачив. Це, мабуть, щось інше. Хвилинку. Чекай, мабуть, яно яким-небудь юзер-дата, яким там казається. Application data докладніше. А, ну так local, ну якось. What you're gonna do is you're gonna hit the Windows key and R at the same time on app and enter. Go down. Так. Okay, done. Right here, bud. Okay. Saves. This is the world I've done. Done things in, so we'll go there. These are my save game names. Так. Знаєш, де воно? Зараз я вже гляжу. Username, у роумінг. Угу. Local глядів. А, ось бачу. Так. Migrated Worlds. Data roaming. Time saves. This game, my game. Все. Знайшов. Так, ну я зараз гляжу, я не пам'ятаю, який я там генерал. Ой. Блін. А, ось кауди. А и что, маленькую? А, нет, это 8К. Это другие ген. 53 мегабайты. А, Discord же ж обмежаванне зрабіў цяпер на файлы, так? На памер файлаў, курва такая. Ну, можеш... Запустите мне 26. О, ні, цей файл перевищує припустимий дозволений розмір. Максимальний розмір файлу 10 МБ. Оформіть передоплату Discord Nitro, щоб надіслати файл розміром до 500 Nitro. Давай я зараз в Telegram зайду. Тобто немає там цих. Ну, коротше, я цей просто зайду і думаю, ти мене побачиш якось. Як сабскрайбера чи кого, не знаю. Не знаю, як куди написати. В моїм каналі у мене там тільки бот бачний. А, ну я навіть і не бачний. Ну, там просто немає нічого, типу я... Ну, відключено з умов безпеки. Заміркування. Так, а у тебе нітро хіба, Фоксі? А, так як я тобі... Все, ти маєш на увазі ТГ. Фоксі може перекинути тоді. Так, зараз.
Можна і так. Ось, я Фоксі надіслав, Фоксі тобі перейшли. Дякую, дякую. Блін. Це у нас кастиль на кастелі. Ага. До речі, на кон Discord Нітра. Так, ну якось достав. Так. Хвилинку. Ой. Угу. Ой, а хто ж это? Это ж дякую за шапку, а не канал. Кто же это зробив? Так, теперь дайте мне код под... О! Код под нитро. А я брать что? Станьте платить сегодняшний тут что? Я это працую, что это за скам? Где мое нитро? Я ну уже я. Як не зразуметь? Так, беру кто. Ой, я не можу. Что такое? Що? Коротше, Фоксі каже, дайте, я забула, що його в мене немає. Оце посередник, я розумію. Ой. На, тобі також. Хто перше скине, того й тапки. Допустим. Скажіть, що там все працює і не треба нічого міняти. Privacy Security. Хто може побачити за... Наче все має працювати. Наче ви маєте мене знайти. Якось. Хз. Бачу. Так. Ага. Так. Тримай. Перегін 08k2.rar. А це воно? Так. Тобто Фоксі вже надіслала. Так. Його ж не разом викидують, правильно? Не, розпакувати. Все добре. Так, я розпакував. Дивимось. Так. І що? Continue game?
Так, continue і гляді там, як у списі Coop Diaz мусить було з'явитися. Зараз. Никита такими користується. Да не, в любому випадку дякую. Треба було через Steam спробувати. Мені здається, що Steam дозволяє, до речі, скидувати файли. Так що, атрымліваецца гэтая акцыя, яна ўсё роўна патрабуе паплаціць на нітра на 1 месяц, каб атрымаць яшчэ 3. Курва, ну і скам. Засуджую. Так, і що? І що ви взагалі мені скинули? А, бачу. Так. Ну, з'явилася там Coop Diaz, не? Continue. Manage saves. Pregen. Не надо delete. По левому боку мусить бути спис сейву. Моё низ. Multiplayer. Ой. Блин, я не хочу отменять. А, о. Так, continue і гляді. Я не то скинув хвилинку. Я, напевно, не то скинув. Так, manage save. Перекинуть. Це так працює, да? Да. Наново розбиратися в цьому, звісно. Цікава історія. Давай users. Далі. Data, roaming, 7 days. Saves. Скін ось сюди. А це можна удалити. Так, а ну. Так, з'явилося онлайн. Паблік таким самим цим. 60 хвилин. Все як є. Добре. Це не запускаю. А, так, ось сюди код. Спави. Ой, я зараз. Куди? Що? Що ти робиш? Так, я Зомбар? О, випливи. як ти там капанівся? Так, я можу якусь адмінку включити, чи що? Щоб я цей не помер? DM консолі, певно, F1. А ось. І на Escape там ока з'явиться вже додаткове. Ага. Так.
Лаймод, мод. Давай, що я не помер. Лаймод. О. Так. А чому все таке жовте? Так, виключаємо флаймод. І, будь ласка. Я не можу ходити. End of Коли? the world. О, Давай включу тобі демку, щоб ти бачив, що сталося. да я покуль з Дискордом зробився зараз. Ну добре, ти це просто я Невірники. бачив це. А, ти. І що, знову на гэтую сторонку? Та блях. Та дайте мою нитро, ну. Камеры. Так, що тут відбувається? А я хаваю, чому все таке жовте? Ну мені пише знизу End of the World. І все. Типу. Це я не знаю, чому він рахує, що це End of the World. Чомусь Overlay Steam не відчиняється. Ужас, ну та що відбувається? УХВ перезапусти, мабуть. Каюсь, расстроюсь, что у меня Overlay Steam не является. Ось спробуємо. Я щось Ну, бачу, що точно, ми що- щось не скопіювали, що треба було. Окрім самого сейву ХЗ. І там воно не працює тепер як треба. Ну, зараз подивимось. Спавн. О. Диви. Диви що? Я нічого не роблю. О, А ты ж, ну, не гульню перезапустил? ні-ні. Так, напевно, мабуть, варто гульню перезапустити. Ну, я зараз шлендуюся по течці, яка у роумінгу йде, і не бачу нічого, ну, що відповідало восьмерку. Турбувалось би ще премія сейву. Ще додатковий гайд, йоп твою мать, це ж таке. А. Що? Радіація? Ну, коротше, ми щось зламали точно, я тобі кажу. Це не гра. Чакай, натисни-ка Escape. А нет, день третій. От, я так розумію, що тут десь має закінчуватись кінець світу. От, і гра стає нормальною. А от там наша база. От там от. От я отут. Наша база чомусь. А, що там? Що зламали? Тому давай думати, що як це чинить. Я думаю, треба просто відчинити якийсь гайд, типу, як реально саме ви пропустили. Мені здається, що ми могли щось не додати. Типу, Мабуть, ти просто випадково тепнувся справді на межу мапи і все. І ти не туди глядів. Давай інакше, давай. Чекай. Те, що я робив, це типу я вставив сюди цю гру. Через, ну, навіть не через менедж сейвс, просто вставилось отак.
Я тому сюди, старт, і почалася гра, і все. Я більше нічого не робив. Ну, поскардзілося, калі б штось не тое было. Паспрабую, па-першае, перазапусціць гульню, па-другое, можна будзе паспрабаваць навесціся, паглядзець каардынаты, тэлепартануцца туды, дзе нашая база. Ну, Дозваляю. давай. М. Пам-пам-пам-пам. Ну, давай. Знову. Ні, ставити мультиплеєр. Ти тут з чого, Фоксі? Все. Він ад кагосьці даведацца, ці сапраўды патрабуе ў мяне гэты код. Дискорд. Що ми тебе Плаціць падпіску ці не? пригласити тебе в гру? Давай. А не, чакай, адмінка ж у сябе, напэўна, нічога не магу зрабіць. Глядзі, адчыні мапу. Як воно? Начиняю. Давай. Вось Trade Direct, навядзіся туды, паглядзі каардынаты. Угу. Ось, бачиш, 3271 і S1521. Запам'ятати так. На Escape увесці гэтыя каардынаты. Толькі дзесьці можа спатрэбіцца мінус, дзесьці не. Так, і гэта, напэўна, мінус будзе. 3200. Пароль. Не-не-не, помылюсь с координатами. Мінус треба було на другую лічбу, атрымліваецца. Мінус 1521. Там бачиш X зю і у дужках NS. Знову не туди. Я що, не ті координати кудись скажу? Навпаки, типу. Зверху мінус цей. Ну, погляди зараз на мапі, де це. Щось дивно. Повинен бути побач. Ну, ось наведіться на ректа, усім ж таки, я ще раз зміняйте ті координати, спробуй. Може бути, криху не дописав. 75, 1501. 75? East, 1501 South. Вот East у нас East-West. 32. Скільки там? 75? Угу. 1501. Мінус. Тому що поводін. Дивно. Ну, я кажу, це ми зламали сейф просто. Він, типу, я так розумію, що я стою паралельно отут. Я не можу долучитися, сервер на паузі мені пише. Як це зробити інакше? Отак?
Ну, я коннекшусь на тебе знову. Зараз він наче. Через мене Steam. бачить. А, о, вийшло. Я просто Escape стояв вже якраз настроював, тому. Взагалі це все зробити нормально через консольну команду. Воно просто на фоні в мене зробили. Якщо в мене гра вилетить, або прийдеться перезагрузитись, то сервак залишиться. Ну це типу просто кінець мапи, я так розумію, що. І в нас щось зламалось тим через те, що у нас наша карта ось от там. А це типу кінець, ну типу, я так розумію, що от, оцей кінець, він тут не дарма. І я про цей. Трошки. Ну, коротше, Ну, у меня пока инициализация, я не вижу. ми щось просто наламали дров. І з тим, куди саме спавниться наш світ. Бо він має бути тут, ну, просто всередині десь. А ми координати. Ну, я не ведаю, в чим справа, ну просто, ну... Також. У меня то же самое. І мені чомусь тягне кудись сюди окенце. Засмоктує. Мене також. Коли я заспавнився, от мене також так само. І потім я впав в пропасть. Тобто, ну, я... Ну, коротше, це не працююча фігня. Треба щось з цим зробити. Эх, Да, там прям. ну, тишка скинута цалком. Тут таке йо, тишка з регіонами, з гульцами. Динамік меж. Дам купу з розвитку. Біоми, все інше. Ніколи. Ау. Ну так, так. А, Напевно, я. Ні, це топік 7 років тому. 23-го, да, что все вышло ужасно.
Старый гайд, да ёперная мать. Может, я не посылку сюда скину? Так, guide to migrating save files. Which build stable experimental requires starting save. Ой. Ну, те саме. Я повністю видалив сейф і заново його цей. Зробив, у мене знову спавний прямо там. Так, трансфер сейф. Что? Да. Так, final data. Та навошта character, калі без кого? Тут завдання. А чому, слухай, чому те, що ти скинув, називається Pregen 08K2? Ну, тому що так тачка і мусить називатися. Бо в мене, типу, сейф, диви, як він цей. Гляді, зараз. Я зараз. Сейф отак виглядає. Папка з сейвами. Ну, типу, далі, звісно, на West Games, і отам всередині вже сейф. А Pregen тут немає. Ну, таму што мы на... Ну, таму што гэта перадствораны сусвет, і яна павінна так выглядаць. Вось, бач? Так, може, мені якраз якогось Pregen не вистачає, типу іншого? Не, ну яны па ўзмаўчанні павінны быць. Ну, у мене Но, такого немає. глядзі, усе светы ў цябе захаваныя менавіта ў тычках гульні. Можаш зайсці менавіта праз тему тычку гульні, дата, world, і там будуць усе гэтыя прыгены. А гэта ж сейф-файлы. Тебе просто ў гэтай тэчцы мусіць быць, вось, як у мяне на скрыну, тэчка з прыгенаў 08К2, але б яно плавілася, калі б было не так. Спрабуй. А чаму ў цябе толькі новы згін? А куды ты распаковваў? Ці ты выдаліў гэтую тэчку ўжо? Її немає, в тому то й суть. У мене на West Games і все. Типу, там в мене в users цьому немає ніяких
Не, ты чакай, що ти. Усё зразумела, глядзі. Ведаеш, у чым справа была? Ты вось распакаваў менавіта Call of Duty у сусветнай Візгейм. Гульня намагаецца нас размясціць у свеце у іншым на іншай мапе. Наша пазіцыя і ўсё іншае. Вось у чымся справа. Табе трэба распакаваць тэшку менавіта вось як у мяне. Бачыш, прыген у 08К2. То есть тэшка так і мусіць называцца. Вось просто сейвс, і каб адразу была прыген 08К2 і ў сярэдзіне ўжо KBDS. І ўсё будзе. Так, типу. Так, трансляцыі, боже, у мяне ж 2 маніторы ёсць. Куды глядзець? Ну вось, так. Гульню только перезапусти. Ну. Ты купил в фильмах. Ну так, я такой. Ты не. Свои пошпила. Так, пускай неудобно. Хтось атрымліваў падрунковае нітра, падкажыце мне, будь ласка, яно будзе з'ядаць грошы? Ну вось глядзі, яно там патрабуе дадзеныя карткі. Яно хоча, каб я набыў яшчэ адзін месяц, ці яно проста дадзеныя, каб потым працягваць? Ну, карацей, атрымліваў, у цябе бралі грошы ў выніку, ці не? За адзін месяц. Бляха, гадки немає. Типу. Ну, падарунковае нітра. Ось ты атрымаў. У цябе грошы знялі? Так. Ні. Мгм. Ну, я не то бок яно у цябе не патрабавала дадзеныя карткі. Ну, просто ж на Твічу зараз ніякая акцыя з гэтым усім ідзе. Це інше трошки. Я отримав прям подарункову. Мгм. Ну, все працює. Ну, вось, просто няслушна атрымліваецца місце. Ну, я думав, що воно просто все піхається, а не те, що я туди не туди закинув селян. Цей Нічого. розділився. Ну, прышпільна тое, што яно намагалася нас размясціць у іншым свеце, просто па назве тэшцы. Ну, воно навіть ставило сюди цей. Як його звуть? Меткі? Угу. Ну, дык там ты можаш паглядзець, колькі файлаў саміх тэшках з захоўваннямі. Там шмат чаго пішацца. Паўгадзінкі на лад. Куды ж без іх? А чаму яно ў мяне пароль не запытала? Ты пароль не усталяваў? Інсталював. Ці яно толькі на першы запит запитывае? В мене на другий захід, після того, як того ти перезагрузив, не питало пароль. Може воно Ще. згадує, я не знаю. Це добре. Зручненько. Це я на паті тебе цей. Так, Shift Supplies. Трек. Я атрымаў вельмі файны рэцэпт, але нам спатрэбіцца сталь. Как яго выкарыстаць?
Не, ну може трапляцца. Ну і верстак, вядома. Просто я ўжо магу рабіць барабанны магазин. Ось так. У, Це да. Ой, Ем, скільки у скриньки було РПР кітов? Ладно, 2 покину. Так. Брать, то всередину, що. Я яшчэ, напэўна, лейкі повыкладаў. що там ще треба? Гости директ пришли. Конечно, только тебе уключили отопление, это я. Я помню, ну, что у меня все равно гульня будет часом отлетать. Ти ж досить отримлюєш зараз? Напевно. Я трошки не слідкую зараз. Налады, мабуть, у нас збілися. Є? Ура, ну погляди, десь там повинно бути. Вбині. Що може бути? Отримлюю. Нормально. Бо мені ще 5 треба. Я Більше. напевно, її не побачу. Ну, ладно. Ви, мабуть, треба крутилятори ніякі використати. Ой, не крутилятори, а вентилі які-небудь. Якщо прикрутити ціні. Я знаю, що таке. Далі по квесту. Нормально у нас води, до речі. Ну, я ось зараз знову все пить. Ну, на початку это нормально, коли покутываешь через отсутность воды и все інше. Да ничего, вот такие трейлеры. Прикольненько. Все добре, мені треба. Фетч. Так, треба, короче, адвенчер далі помпувати. У інтелекті його перк Daring Adventure. На 4-м узроўні за квесты будешь атрымліваць 2 нагороды нават. Больш дзюка. Толькі яно патрабуе Daring Adventurer. Daring. The Daring Adventurer. Але яно патрабуе 10 інтэлекту. Інтэлект, ну, апошнія тыя самыя ўзроўні ўжо будуць патрабаваць па 3 скілл-поінта. Розумів. Гэта цяжка прапамповваць, але, ну, можа быць таго вартае. Калі яны, канешне, падправілі лут, які выдаецца у гандляроў за квест. Бо щось на версії 1.0 было такое лайно. Так, цукерки. Просто невероятное. А чей там какой-то квест? Напевно, твой квест чи мой? Холера, я не розумію. Я не знаю, я зараз біжу на мій квест. Якщо в тебе там. Питання, хто брав, я просто не пам'ятаю. Это твой квест, тому що у мене. Hey, jerk, let's get one thing straight. Там джерк. You're not working with me, you're working for me. Це. Так. Подшить.
А, і там же на керунку. Окей. А що, тобі ще ровер не видали? Ти ж более кое-что зробив, певно. Ровер? Ну. Цей. Лісопід? Угу. Ні. Я виконав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, зараз роблю. І поки що ні. Не видали. Ну, може, це останнє, я не знаю. Я водицы не попил. Тому треба так. Бо я у дитинстві його так само лісопедом називав. Певно. Где я? А. А, ну лісопед, ну. Ти чому виліт? А, виліт ти через те, що ти почав квест, ти тільки що квест почав, так? Угу. Угу. І він возникає суспішн. От мені цікаво, чи впливає це якось чи ні. Сподіваюсь, що ні. Та ні, Якщо ні. так, то це якось не дуже. Буває. Вітанжки колок. Давно не бачили. Не, ну Фоксі через GeForce Now гуляє. Сьогодні ж погуляла з ними. Тобто що не казав, але у Фоксі 4090. Просто не в її компу. Так. Фізично не в її компу. А так? Не, ну 4090 вони, конечно, туди навряд чи видають. Я думаю, що видають. На преміум який-небудь. Ну да, скоріш так. Просто. Фоксі ж на безплатній версії. Там, як ще за все 47 супер. Ну, все равно этого больше не хочется. Так, все одно непогано. Считаю, что 47 супер навіть ліпий з мою 3080 Ti. Таким же в листопаді вийде. Про кого йде мова? Хто куди вийде? А, Сталкер? Ну, со стримом сталкеру еще питання, конечно, будуть. Там такі шакали будуть, якщо потягне. Ось це другі вельми такі болючий момент. Перший то, як його набити. Мабуть, з правого колобка були. Йдуть від що? Ті як? Ой. Там по собі. Як так от.
Є якесь відчуття, що лагає менше чи ні? Ну, по кулинарну, я ж просто поза городом. Процессор все равно у меня на сотку. Так. На жаль. О. Приємно. Як рибі з зомбарик. О. Як єсть. Як у тебе справа, Колобок? Від бабусі втік, від дідуся втік, все нормально. Мгм. А, все, дійшло. Що ти казав? З затримкою. Ты уже квест виконав? Новий взяв. Мгм. Його навіть шкіра не подається. Ну, скоро живел там, колени, все это. А что ты хоть что ты там хочешь скрафтить? Цей Фордж, як його. А, пич. Угу. Я не знаю, чи їх можна їх знімати потім, щоб вони не ламають. Можно. Через клеймбокс, певно. Через линклейм. Є затиснуть, типа, тоді дає. Мгм. Ну, коли не помиляюся. Так, пам'ятаю. Да, уж ось цей раз мені не везе на ці квести. Не видає він мені того велосипеда. Ні, ну певна кількість. Ні, там яка певна кількість квестів треба виконати, як уже перейти на наступний тір. Ти вже виконав? Ще не справа. Ні, якою-то. Ти покуль там як своїми наладами, за усім этим. Позаду теперка. Я думаю, що там якось типу цей. Як його? На удачу. Якщо Ні. повезе, що Ні. може менше випустити. Не так працює. Взагалі я грав цим. От що соло пробував грати. До якого там 10-го дня чи щось таке. Я дограв. Я качав все тупо в силу. Нічого майже нічого не качав замість. Але потім я дізнався, що якщо ти не качаєшся у якісь
навчальні, типу, навички, то тобі не будуть падати ці журнали. І ти, ну, може і будуть, але типу з меншою кількістю. І ти не зможеш нормально потім прокачатися все одно через це. І тому я вирішив цей раз качатися трошки в силу і в цей. От в Adventure щось там Mechanics, здається, і машини качати. Ні. Ну, бо мені, типу, на цей ані на машини, ані на верстаки Рубенч не падали взагалі. Як їх кличуть. Ну, я зрозумів, що це все таке. Тому я вирішив щось прокачувати, щоб хоча б вони були в мене на цей. Ну, я щось не якийсь. Я не упевнений, що це так працює. Раніше воно було так, що можна або було пропомпувати те саме, або знайти рецепт. Одразу ціле, але потім це все переробили. Раніше можна було пропомпувати просто механіки і вже прокрафтити там, що хочеш. Опять. І що йде? Ну, тепер косяр хочеться, так. Подивимось, що щось зміниться чи ні. Було, конечно, непогано. Ну, віриться не дуже. Ну так. Ну, Тяжко без ровера. Мне не отключено, если что. Я думаю. Ну, ось треба квести виконувати першого тіру, тримати. Эти байсикл это... Цепляет. Маєш на увазі машину? Пикап. Ну, модельку там переробили. Я не пам'ятаю, робив я на 1.0 його ці ні. Мабуть, робив, як поглядеть.
сутности там все равно же просто моделька измененная. В характеристиках то же самое будет. Это один. Game Music. Хочу зараз у браузері щось включати. Это музыка C. Ух, яке налаштування. В ніяких фільмах цікавих. Holy congratulations. Here's your Бабочки, давай. I got just well, don't just stand there with Ходим туди. your ass. Go do the goddamn job. Так. Що з грошима? Ти що, у скриньку гроші складав? Чи що? Угу. Там Йоме. 10 копійок. Просто я ж викладаю через ту саму кнопку, яка подобна річ. Забираюся, і там копійки були. Я нічого там такого не складав. Играю, я просто даже потом набыть что. А, я ж зараз знову викладав. Так, ну от і все. Їжа закінчилася. Прямо Ну. в середині походу. Пальових автоматів треба буде Жрав набивати. кукурудзу. Assassin's Gloves? А, ти дальше з моєї висоти. Тик, что еще есть? Стрелы, ну. Может, да не зевец. Не, ну так, конечно, поснуть можно под такую музыку. Не хочу я у браузер повсти, бо мені ж вже за все это стрим покладя. Ну, вишейша не правда. Я, коротше, коли в соло грав, дійшов до моменту, коли я можу скрафтити собі цей зброю. Але там, ну, що 6-го рівня, але там потребується якась легендарна частка, щось таке. Угу. Ну, не буде часом трапляться. Це, типу, просто як різний лут, чи щось квести там потрібно завершувати? А я не пам'ятаю, я, ну, певно, як лут з'являлося у скриньках просто іншим часом. Ну, зрядку, але з'являлося. Ну, між іншим, раніше у гульні нельга було крафтити 6-го тіру речі, тільки знести. Угу. Так зрозумів. А, Фоксі, та я хотів музику включити на стрім вивести, ну, просто ж
Так же снуть можна. Ні. А можеш заспівати, якщо хочеш. О, міркуєш, мені, я вмію піти. Ну, щось котячого. Там пісня про котячу любов. Мяу-мяу. Ползу километр з виїхом. Скринька поштовий сюди. Так, я яшчэ магу рабіць мод под помпавы шротнік, каб пашырыць колькасць набояў. Рэцэптик атрымаў. 1,5. Не, там ака плюс 3, пэўна. Не, так помпавы, не з трубы, а помпавы. Помпавы там ака 6 і 8 набояў па ўзмаўчанні, яшчэ дадатковыя. Так, там топа. Так, сколько мне еще засталось найти до... Ага, что писать? На шкоду. И коли несколько разов за пар потрапить. А, ну цвікі зараз уже не вельмі так трэба, як было раней. Просто раней, каб буйныя скрынькі рабіць, з надпісамі з усім гэтым патрэбныя былі цвікі. Столькі дошкі. І на вылет яны. З пыловых хвіліны яшчэ чакаць, пакуль дебаф спаўзем. Припустимо, що я закінчив ще один квест. Так, Big Hitters. Спіркрафтінг. Ну, треба покриху на бочки збирати. Каплять. 30 день. Забаве сёмы. Прышпільна тое, што калі ідзеш бокам, то бок наперад і бокам, часова ты ідзеш хутчэй. А, да? Ага. Ну, надробязь, але крыху, ну, так. Я просто гляжу на адлегласць і колькі лічбы змяняецца.
Перед і у бок. Напевно, мусив аірдроп прилетіти. Аж третій день. І наступний, не пам'ятаю, як на звичайних наладах. Бо перший не лічиться. От він скочить. Барт, ти що робиш? Ні, ты скоч далей. Давай. Не, ты не это роби, а скоч. Отримав я все ж таки заслуговану нагороду. Що таке? Йду виконувати відкриття нових шляхів. А, забей, это просто до нового вендлера приведи и все. Ну да. Так у нас, я так розумію, що наші ці трейдові обмеження відкриються тільки після 7-го дня. А тут ти відразу щось нове. Ні. Щось там торгується. Так. Ну, між іншим можна убачити, коли обновляється асортимент, там у крамі, коли відчиняють, згори написано Renews, он і такий-то день. Короче, одно. О, все, можна бігати. А откуда у меня этой стрелы шлыханы? Куриця. Курка, сюда курка. Є знову некий трейлер. Подается. Тут, где мы были с тобой. Так. То есть. Зрозумів. Так, пустка. Ту сраку. А у сенсі там і кодірки ніби. Ту срань така. Ой,
Райк, я покрыху збираю часописы на Дидо, но ты будешь через моц, но зато и Фоксис потребится. Ну, ты же прочитал. Ну, блин, ну ось. Тик-тик-тик-тик-тик. Или что я собрал? Я просто момент натиснул. А, чекай, тканіну, до речі, треба. Та з тканіни були проблеми. Такий собі хлібушек. Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn. Треба альбо зменшыць гучнасць гэтай нагароды, альбо павялічыць яе кошт. Ну, які раз я на мяне не пажаю. Альбо я хай так і будзе. Ну, калі цябе лякае, Фоксі, магу прыбраць. Сабе тут пофигу. Ой-ой-ой. Давайте. Ладно, пишу. Что ты заглючила? И что я это уже померла зомбар? Ну, за гучність нагороди, я розумію. А, ну що. Ой-ой, трудно поспешать. Чекай, где финальный лут? Лера, я не поспею кое сдать. О, гипс. О, аптечка. Тимот. Астероиды я выклал. Лера. Наш астероїд? Хутчэй бяжыш, і на пэўны час у цябе не будзе абмежавання па ВГ. Ну, пакуль рэчы, які ў нас жылі. Хто? Чого? Кава падвышае рэгенерацыю стаміны. Таксама карысна. Акрамя яшчэ сцероідаў, нейкі энергетык па тыпу энергіраж ці штось падобнае завецца. Energy Rush.
Ось, ён таксама дадае хуткасці, але ён моцна дадае хуткасці, але ён мала часу дзейнічае, хвілінкі 3. І калі адначасова выкарыстаць стэроіды да гэтай энергетык, ты з такой хуткасцю шалянай несешся. Ну, конечно, калі яшчэ прыпампаваць там скілы на зменшэнне вагі додатку успеха. Правильно, что крам золонар. Побачить. Доброго відпочинку. Тихої ночі. Так аж просто перерабілі ўсю гэтую вопратку. Я ось тут КХВ ж. Ю тут хэви, нема тут КХВ. Кіно тепер... не, хэви ё. Middle armor нема. Ёсць. Medium. А де light armor? Light armor прибрали. Не, Light Armor є. Я у перках маю на увазі. Ну да, можливо. Не співаю. Не, ну за 15 секунд я туди не добягу. Ты ж до Гитлера пайшоў. Ну ты ўжо прыйдзеш, ён уже зачыніць. Уже позачыняліся. Угу. Чакай, 2,5 кілометры. Мне падаецца, ты дарэкта прыйшоў. Ну-кась. Не. Мне што, мапа не агледжаная, што такое? Ага. Атрымліваецца з-за таго, што цяпер ты хосціш, у мяне скінулася тое, што ў мяне разведанае. Цябе на мапе не бачу. Він не відчиняється, що я відчиняю? Куди я їду? Ні. Чекай. Можна якось поділитися? ТХВ. Пам'ятаю. Не, все, подпампавалася, дзе я быў. Так, які. Ты нам... не, ты не до того ректу йдеш. У нас же рект є, чи їх двоє? Да іх можа быць яшчэ некалькі. Ну, наўрад ці ён да таго ж самого Гитлера пашлі. Все павінен да іншага. Я поки їхав, ведмідя бачив. Їхав? Я не бачив. Ужо ровер його? Ну да. Що? Воно ж відчиняє цей квест, як його. Тільки після того, як ти отримаєш. Ну, на наступний тір, калі пераходзіш, трэба пэўную колькасць квестаў выканаць. Гэта я ведаю, но я кажу, што ўжо навыконваў трэба. Дякую, Нач, быў. Як ты побачыць. Дякую за піццё, дякую за падтрымку. Дабраноч. Добрага адпачынку.
Пренич. Ну, снейки маленечки на занадто город. Маленечкий. Так. Ну, тут только некалькі вулиц і ўсё. Амаль данжаў то і нема. Можна лічыць. По-добраму трэба б змяшчацца адсюль. Нейкага больш буйнога горада, каб не шлэндацца потым вось па кіламетру на кожны квест. Ну, так літаєш. Що він тут? Що ти тут робиш? Лётаю. Надзяў благатая паска з грашыма, і ў скрынькі я забраў усё. Клейкі няхай будуць. Ну, це інша справа. Кабанчика вбив. Тепер точно буде ця шкіра. Ну так. Усё так. Так. Дык у нас 6 скуры было, калі што. Скоро також падає? А, так, з канап скураных можна збіраць яе раскавяліць. Усе змеі, пэўна, нема, альбом можа быць. Ну, жывёл пераважна, і вось казаў, што з аб'ектаў, дзе ёсць скура. Ну, просто па логіцы, вось, скураны дыван. Дыван, боже, канап скураная. Всем золотой траверси где-нибудь.
Яке узроєння побачу? 34. Третє. Іра. О, я гриль знайшов. Є ще один рондель. Ёпернак, ты откуда вышли? Ось, Русь. Блять, Вовк, а ти тут що робиш? Ау, уф, що я ще може робити вовк? Блять, він ще в такій позі помер, я в шоці. Як в тому мемі дебільному. Якому? Зараз кину. Я не знаю, розлігся і спить. Що ще можу сказати? Кусунув зубочок. Смачно. І тільки... Ой, блядь, вже встав. О, русский. А, Лучший еротика отримується. на нафіг. Тихенько становлюсь лучних справ майстер. Вже не майже. Майже. Не майже. Ой, Дик. Вітаночки, Спанч Боб. Тут бачить, що як справи. Із двох ног, так кажуть, залетів. І... Тут казати, що є, да. Будем так отнимать.
Еще дик. Юма. Вера. Ну, все. Курва! Не цепляй дика. А мясо божухное. Ну, не мясо. Жертвоприношение. Ай! Я на знауку посипалася. Так, спердійся. А йома. Піця вонюча. Я тебе на ковбасу пущу. А, ні, вона зомбятина, ні, не пущу. Ну, Замечательно, замечательно. Єма. Та куди? Курсор дурний. Вискакнув. Ой. Що гэта? Вы это бачите? Які мегадик. Ось у сярэдзіне гэтай клеткі, бач, зелененька. Калера, яна яшчэ голодная. Зараз. О. я не думаю, що ти хочеш з цим битися. А уяві, колькі там м'яса. Я думаю, там хп 1006. Ну, у мене є трохи. Спробуй поставити під собою, типу, 2-3 блоки з дерева. І просто, щоб воно знизу бігало, ти зверху прямо бив, стріляв. Варіант можна так зробити. Ця фігня виглядає, я не знаю. Смертельно. Ну так. Я боюся спитати, що з неї випаде. Урановий стрижень? Смачне уранове м'ясо. Бо мені здається, так, вона з'їла десь ну, кілограмів на 20. Йома, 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 йома! Не зачепитесь, ребята. Так, ну каточек. Вернемся.
Нема слова, одна налаянка просто. Ну так, так. Ну я зараз переключився на DirectX Fox. Зараз не повинно вилітати, але FPS, да, побачення. Цих не буде DirectX. У мяне яшчэ сістэма не магла распярдзецца. Чамусьці ABS там на норм не мог спыніцца. Дзесь яго ўжэр, не глядзіш на тое, што між зачынен. Усё гэта. Ай. Та не, ну, боже, процессор же старый. Опять же, всякие додатковые прикупила надавать. Ну, что возьмем? Что пойдем? Мне? Или что? А, пойдем. Ну, гуля завантаживалась, что ли. Ты меня сбить хотел, что? Ні. Один FPS и покуль что. Ну, маю сказати, що в тебе іноді мікрофон все ж таки цей. Ну, я нічого не можу зробити, у мене просто зараз тильт. Ну, да. Даже не. Ну, мусить адлагувати. Чи ён без конца так? Ні, не без концу. Так, ну там акашмой лут. Там панчик треба. Яшчэ маленечкім сур'ёзным. Боже, ну чаму яно на мяне задам ішло? Ёма. Іди в паті поки. Швиденько. Да, ладно, так, оттягни увагу зараз. Угу. Єсть. Похилься, поки можеш. Чи немає чим? Є. Блять. Що? Що він робить? Що? О, з нього лут якийсь випав, слухай. Ну, з його до холери скур. 56. Ті 60. А, ну 56 скур. І що там це було? Окрім 4 журналів на крафт лука, Зрозумів. нічого такого. Ну там чоботи є майнерські, якщо потрібно, першого рівня. Їжа. А які асасіни чи які? Чи які? Шахтера. На другого боку ніяких, ну ладно, пофігу. Все забирать. Не так прям, щоб багато.
дуже корисних речей, тому. Фанати. Ну ладно, щось мені подається, вони навіть DirectX підтягнули версію. Книжку. Ну, як ти казав, ми це все ще не в місті. Ну так, так. Шматповерховик 13-поверховий, то буде весело. Так, 3 одинички. Супер. Ти вже розбираєш щось? Авто. Мені потрібно ці Шестерні? полімери. А, пластик? Угу. Був, я звичайно. 100 штук треба, щоб цей водозбирач зробити. Бо я купив на нього модуль. Мгм. Я хочу його спробувати зібрати. От якраз машина. Я не знаю, може пластик ще звідкись збирається. Я просто знаю, що в машинах він збирається також. Тому і машини розбираю. Ну, по-разному. Хоч би вистачило цього ключа до 100. Декремонтовали набор. Нам ще один из скриньки был. Ты маешь на увазі батареїв вообще? Ой, перегоняюсь. Ну, коли перший день отепления, то jeszcze може бути. Все запрацює. Ну, все нічого спало. Мгм.
Боже, это рассевание скринек. Ну, аирдроп полетел. Хочеш скататися? Я скриньку розбиваю, у мене 5000. Ти і як я скатаюсь, коли у мене ще рору нема. Можеш мені взяти. Чи це не так працює? Я просто на базі зараз сидіти буду. Ну, хотів, принаймні. А. Ну, його можна розлочити, по змовчанню залочене, коли є затіснуть. Ну, я покуль яшчэ гэты сейф разбураю. 1500. Ну, Фоксі, гэта яшчэ хоць не 10 тысяч. Ну, я ж паперся на локацию третьего тела. Ну, конечно, дико это. Шпилёная. Бур, ён не вельмі няхутка будзе. Я так со смагой буду делать все полгода. Вот это будет. И же не чего. Окей.
Говориш по-доброму, треба займатися усіляким будівництвом вночі. Ну, справедливо. А ти пайп батонами не користуєшся? Чи чим ти б'єшся? Я дідой б'юся. Піс. Угу. Так, ну, загалом, напевно, все. Напевно, я закінчив з тим, що хотів. Ну то ти можеш злетати на airdrop, тому що я это, тільки со скринкою скончив. Ну, сантехніка корисна. З її водиться і труби, а ось як труби отримати треба ось це. Розкалять, круто. Так. Гриль знайшов. А на що він треба? Обсмажить м'ясо. Типу, швидше буде? Ну, яно не будет смагу додавать, просто, ну, посмаженное на гриле. А, холера, у меня не хапляя ведал, как пробить. По часопі. Так. Мгм. Нам треба часописи почитати. Что это? Есть. Хору їду. Ось гэта насенне. Так. Мало ніякое. Все збирает. Так, ось это так само можна позайматися. Так, протечет мод. Скринька. Так. Бандл книжок Угу. в аирдропі. Это добре. Накрафтено корисненько. You're welcome here if you shut the fuck up and buy something. А він мені лайна напхав. If you want a job, get moving, jackass. This don't pay you again? What? You got a fucking crush on me or something? Як тут так скриньки не так уж тяжко робити. Писати їх можна. Так, ось ресток, напевно, вже відбився 2 рази на тиждень. Все цікаво. Так, бачу. У яго є тігель, нам треба 15 тисяч до 7-го дня назбирати. 15 тисяч до 7-го дня. Так.
Але цігель гэта просто must have. Що нам так багато? Well, there's a sale. Ну, гэта цігель. It's to a scumbag like you. Він дозволяє робити сталь. Я сумніваюся, що ми встигнемо. Так. Ну, Нам залишилось можна б спробувати. скільки? 2,5-3 дні. Тому що ми ж в день ми майже, таке собі, не впевнений. Ну, можна ось якую-небудь зброю, яка нам не треба, адрамантаваць, прадаваць, наляпіць туди модів, які мені треба, ось так само прадаваць. Мені здається, це прям взагалі спідран. Ти що? Я не думаю, що ми справимось. Як він називається? На Се. Я не пам'ятаю. Ну, там таке ведро з жовтим всередині. Щоб подивитися, може він якось крафтиться? Ні. Ну, дакладней ён краўціцца, так, але гэта патрэбна цалкам прапампаваць усе часопісы на майстэрні. А Фоксі то запей. Там, кажа, гэта даляры 1 до 1 ідуць. Так, Workstations, 75 патрэбна не зробіць. 5 часопісаў на майстэрні. Ну, між іншым, калі пампуеш адвенчар, там больш грошей даюць таксама. Наўрад ці там кашмар. Таму не хвалююсь. Наогул може бути супокойно 1-2 долярчики. Юперне. Подумав, я його забив. Стрічка. У сенсі ти душу не б'єш. Чогось коштує. То все по новому такое ремень.
Прошпильный выглядит. Випадково. Ось так зрив. Хе-хе. Окей. Дай мне ровер, пацук. What are you looking at? Так. Такой лайну напхал. Не досе мне. You better not fuck this up, or I'll cut your goddamn throat. Бежим. У меня 1200. Сейчас вы покуришь. Грошей. А у тебя там что? Если... Там. Що? Что у тебя по грошах? 900. Это вы никуда. Ну. Я дал. Тихо за 6 сдать. Постепенно того я должен. Янглер. Куда машина? Рядом.
Ладно, на дзіва пакуль няма ў мяне скарг на DirectX. То в сенсі ти ще живий. Що? Я тут якийсь дом, будівлю зайшов, а тут заставлено цими. Чим? Як вони називаються? Пастками. А, бывает такое, так. Важные брюшки могут быть. Куда? А, другий поверх. Боже, будильник. Скажу. Комар? І холера собі. До речі, легендарну частку знайшов. О, це круто. Дозволяє робити 6-го тіру. Короче. Ну, ось зато, ну, якость докладніше, 6 якость. То я казалось, то, что... Діда ось один катамок, а ви то пишете. Ось кулемет гэты, двое катамока. Ружовая рыска. Ой, ружовая, рудая. Это уже другие тиры и так далее. Для є ж яшчэ ты прычай, ужо лепей выкарыстоўваць менавіта на штосьці больш такое карыснае. Вось на дзіду камяную шостую не варта такую частку выкарыстоўваць, тому што далей можна будзе скрафціць дзіду з жалеза, а потым яшчэ са сталі. Вось на сталі ўжо є сэнс. Ще не побігу.
Нюкали. Ну ладно. Стамина. Сейчас. Треба поспешно. Ліпі ровер одразу у кишені пхає. Now that you did the job, I guess you ain't. Просто на випадок, коли раптом ён скончыць працоўны дзень, ён ж тебе выпхне на мяжу, а ровер там і застанецца всередине. I'd say God, it's been it's an honor almost to work closing with time. you, I've had but it enough would be a bullshit lie. for one day. Ты ж ведаеш, што ў кішэні можна складаць транспартныя сродкі? Угу. А так він же його так і видає першим, ні? Типу, в А? кишені тобі просто. Він же тобі так і видає. Ну так, ну я маю на увазі, що просто. Назад ти положити. Ну так. Угу. So fuck off. Який він ввітливий. Камінчики вокруг. Так, куди камінчики вокруг? Де вони? Ну так. Может коснуть.
Ну что, фарбуется вопроткотение? Не выправили. Ну и сенс. Тягни. То щось не працює. Ну, вопротка не фарбуется. Одежа? Так. Ну. На жаль. Ранее фарбовалася, ўсе перарабілі мадэлькі, а колер змяніць не дазволілі. Нічого собі, це палаюча списа? Так, і мод такі. Нормально. Здається, Burning Shaft мод. Одночасово тобі і ліхтар, і додаткової шкоди. Так, что я... А, 11.5. Не смогу. Так, ну покольку ночь. Пояснишь, гости, да. Так, ну. Ага. Как можно ранить? Коли не хапляе тканіны, збіраеш бавоўну белыя такія вот, і просто рыштунку робіш. Мне гульня з гэтым праблем не было цераз тое, што была касметычная вопратка, якую можна было дадатковыя слоты апрануць. И можно было просто на ткани, ну, на шматкировать тканину. А зараз цераз тое, што толькі вось гэтыя 4 слоты, якія пад броню ідуць. Тканіна є праблема. Ну, тканіну шмат куди треба. Кількість рецептів використовують. Річ корисна. Самае важлівае, яна ідзе яшчэ да выгатаўлення клейкіх стрычак. Тому гэта клей плюс тканіна. А уж клейкая стрычка выкарыстоўваецца, падаецца, ну, скарб у апакаліпсісах. Всялякіх, да і не толькі. Ну. Так, відеокасета качок. Качки.
До речі, на кон 7-го дня у крайній випадку можна просто на роверах втікати і все. Коли вже з усім гамон буде. Я так впевнений, що ми не переживемо. Ні, ну, на випадок, коли все погано буде. У мене з набоями не вельми. Ой, наситник. Спанчбоб, тут щось з цукерочками. Пім-пім-пім. Я вистарич до ніки шахти. А, ні, не шахти.
Ну. Щось. Ага, больше стамины. Белите. Ну ладно. Угу. Добра між Фоксі. Перше не помню. Добре шкоду. Тихо ночі. Индия. Наверное, в политике был. Поветренная. Там
А, это ганляр там опять шинился. Что у тебя луки? Hey, great. Here you go. Don't spend it all in one place. М, Let's make a pact. Well, don't just stand there with your thumb up your ass. Go do the goddamn job. I sell to anyone, even morons like you. No refunds. Deal's done. Now beat it, fucker. О, ти вже верстак зробив? Угу. Добре. Значно ранее, до речі, можна було робити бутельки со шкла. І збирати у їх воду. Ось просто з реки, ці откудись ще. А шкло можна було робити з піску. Видишь, в этот момент вирішили панірувати. Не знав, що таке є. Ну, уламки шкла ще можна іншим часом знайти. Ну, іншим. З звичайного шкла я не пам'ятаю, як воно випадало. Які панірне. Ну, уламки шкла можна використовувати. Але один раз. Не зрозумел, это просто хуткий шлях отродиться на новую. Потому что з'їдаєш. Ти школа. Якось не дуже. Не, ну між іншим часом може і спотребиться, коли у тебе там около уже все переломане, бинтов ні холери нема, плюс это отрута ще.
Так, але засуджує. Лоу. Я ніколи з приводу того будинку, де Фоксі починала. М. Що? Боже, картина. Картина, між іншим, з зомбарами намальованими. Хотел править наука. Пора. Ну що, дасіте мені Равер чи ні? Напевно, 10 квестів на тір. Я ніколи не лічив, койки треба. Здавалось, що 5 стриб. Блін. А у тебе що, інших квестів не зосталося? Просто это лайно квест. Вони далеко просто. Ну, это копать, кам'яною ридльовкою, спочуваю. My story
Там ж недовго. Лёка, то капцы. О, сюди витибається. Selling to even a dumbass like you. До речі, у мене вже 4200. Be careful out there. Мабуть, не збираємо. Get hurt. У мене 1200. Ну я не знаю, я постійно трачу. Ні, зараз треба накопляти. На що ти там комарнуєш? Yes. Get the job Ну, done. журнали розлічні, на інші. Ні, не зараз. Зараз у першу чергу треба набити такі. Він холера рідкі вельми. Альбо будеш колькі дзён збирати часописи на пропамполку верстаком. Это ж мой квест. Ребель гуку маланки. Гукот. Приємно таке. Дитя, блін. Який раз уже. У сенсі нога зламана. Та ти срака такая. Ну там тут только просто по скрипту. Та те оно. Водицу себе закидывают. Ну дякую, пожухне.
Лера. Я гипсу не взял с собой. Еще две легендарные частки. Нормально везе. Не лечится ломаной ноги. Ну, Зараз я ще раз сюди вкурюсь. Лера. Вот такая ла.
Дай. Ой, інфест, тут, річ, тамка і благолуту. Ну, тамка, звичайно, лякається минулого тіру, криху больш зомбаров, але додаткова скринька, дзе шмат набоїв. Мгм. О, тут ще їхати і їхати, йо. На то Infested. Сколько там? 3-4 кілометри в секунду. А ні. Та просто кілометр це немало. Так. Ні, 3-4 це прям багато. 3-4 це я їхав та цей, до іншого траша. Тут просто 1 кілометр, але все одно. Ну, ось я ж кажу тобі, тут не вельми удало это. Ended all in one place. Не вельми удалий город. Мало будинків. Мені нормально падало цей. Бували і близькі квести, там, типу, 80 метрів від цього. Не, ну так You're leaving. яно ж не глядзіў. В горадзе ёё пэўныя ўжо гатовыя данжы. То бок там першага ціру, другога ціру. Ну, першага часцей за ўсё ёй, і дзесьці побач. Я ці разы ты казаў, што не на часцей за ўсё побач ёй. Ось, ужо больш прасунутая, ўжо больш в буйных гарадах. Тамак шматпавярховыя будынкі і так далей, штосьці пабуйней такое. Паболей горад, тым болей шанецаў, што не прыйдзецца перціся вельмі далёка. А є якась, типу, я не знаю, мапа, що, типу, ти можеш знайти, от як в проджекті, мапу гор міста, і ти можеш туди поїхати подивитися, чи тут такого немає? Можна на прыгенах. У нас прыген 8.2, пэўна. Прыген 8К, другі варыянт. Таму можна паглядзець. Але ёй жа ж цалкам генеруем, і вось тамака не паглядзець. Хіба ж
Ну, мабуть, можна сіть Це поглядіти. те, що я мав. Я мав на увазі, що, типу, прям в грі знайти. Тобто ти так, як в Project заходиш в мапу, там з якимось познаєш. А, это. чимось. Я подумал, ты за интернет кажешь. Ні-ні-ні. Йо, мапи скарба. Ну, у сутності гэта квест на пошук на раскопку стартує тоді. Якусь ранее рыдлёўкай капаў, тое ж самае. Толькі ці разрэд. All right, now that we're done doing business, get out of my store. Name's not important. Well, don't just stand there with your thumb up your ass. Go do the goddamn job. Чё даю это гипс? Ой-ой-ой, дарэмна ты мясо смажэш. Лепей ужо з рэцэптам. Я скасаваў. Їжа була потрібна. Годинку хотя б. Було піца, на замін поставив. Ну, між іншым, у нас у скрынькі ёй і хлеб, і кансервы, і ўсё гэта. Калі рэцэпт ужо з'явіцца, калі крыху гатаванне самы пампаваць, будзе нармалёвае смажыць.
Холера, я квест не переключил. Я не взял квест. Типу, Так я хываю. А я ж брал квест, что такое? Чекай. Ты можешь его запустить, синя? А, не, это твой квест. Я забыл квест взять. Он набрал. Дивно. не розумію, кого я тут не вбив? Бігаю, не бачу, кого я не вбив. А, я зразумеў. Мяне надаслалі ў гэтае месца, і пакуль ты яго не выканаеш, я не могу пачаць. Ну, тоді допомагай, я не знаю, кого я не вбив. Наче всіх. Чаму ты скриньку з електронікою не розкавяляв? Не знаю. Відволікся на те, що шукав типа десь. Собирай там часописи і так далі. А? Ну забери там, прочитай часописи. Я не розумію. Окей. Но на компасе тебе не подсказывает желтым цветликом, не? Мгм. Полом таким маленьким. А докладно на зачистку? А, ну, так, ні. Ну, написано Clear the area, але І Return to Trader нема. Мгм. А от може куриця це є, Ні. на жаль. То там були, я так розумію, підпольні курячі бої. Туша чи які. Ні, серйозно, я вниз забігаю, там зомбі і куриці бігають. Ну, я ж не зомбіяний. Ну да. М, Ні, не знаю. Я не знаю. Справа ў тым, што жоўты цветлік павінен быў з'явіцца, калі ўжо мала побач істот засталося. Каго трэба забіваць. Калі не з'явіўся, то бок яшчэ шмат. А дзе тут такая яшчэ што можа быць? Вось вялізнае пытанне. Калі будынак і так невялічкі. Знаєш, що тут може бути? Світанки, Люсь, світанки. Іншую налякав. Бляха, ну міг би нормально тут за цей.
заробити, але. На жаль. Не зрозуміло. Ну ладно. Я тоді назад поїхав. Може це зламало то, що ти. То, що тобі дало такий самий квест? Я хв. Скасуй його туди. Я вже. Що? Я не можу його почати. Та божухне. Ну, я так розумію, це. У вас одна болячка на двох. З цим квестом. Квест недоступний, покуль не буде 18:43. Що? Я ж не такое бачу. Не ночная зачистка. Это не ночная зачистка. Ну, тобі хазан. Тим більше ночні, і вони починаються о 10-й. Вечора. І тепер. Може там типу кулдаун. Ну, да. Просто хочешь, как я не поспел до Генлера, так ты что? Боже, як же спати тягне, це капець. Ну так 4 по 5 ранку я. Угу. Не думав, що так засиджусь. Але вже засидівся. Це, я не думаю, що я досиджу до 7. Так і не треба. Чи до ночі. Напевно, після цього дня, напевно, буду закінчувати. І вже там, не знаю, завтра, чи коли ми там зберемося. Гуляйте свои гульни день и ночь, а спать и жить кто будет? Да, кажись. Ти маєш на увазі, що у гульні до 7 і так далі? Ну, так може зараз скончується. Ну, то загалом можемо. Починати не буду. Да. Гульня не дає це зробити. З ній поглядом. Ти доїхав вже до города? Я вже цей. На базі. Ой. Жень, толку ще. Чому ще? Боюся. Ну, тоді дякую за гульню. Ну да, давай тоді. Всім на добраніч. Добраніч. Тихонечко. Ой. А, через те, що я ще онлайн? Ага. Пойдем туди зараз до Джей. І...
Так, якого гляду у мяне фон не быў абраны. Шматки сённяшнего стриму собрать, склеить, зарендерить. Ой, конечно, попсовали нервы сонника, но з другого боку зараз мусить бути нормально, тому що перейшли на DirectX. Без вулкану і на диво DirectX не так погано працює, як було колись. Подлетать. Як переключився на DirectX, 1,5 години, все добре. Ну так, середнько щось нічого не от не дали вопратку зафарбовали. Так і не завезли в эту магчимость. Ладно, вечер во щось погуляем. Ті в Альхем, ті Сабнавтик, ті Середнько. Боже, на одне виживачі. Пригоди на 20 хвилин. Ну, хіба що Сабнавтику тримається худше скончити чимось інше. Ну, побачимо.